Асіно святкує 5 років в Україні. Швейцарія входить у п'ятірку найбільших інвесторів в економіку України. Інвестиції швейцарської групи Асіно – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів Асіно в Україні. Наша місія – це розробка та виробництво лікарських засобів швейцарської якості на благо пацієнтів. Власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів випускає 2-3 нових продукти щороку. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. За 5 років Асіно інвестувала у модернізацію заводу 17,7 мільйонів доларів. Ми дооснастили виробництво інноваційним обладнанням, збільшили виробничі потужності до 1 мільярда таблеток та 1 мільярда капсул на рік, отримали сертифікат відповідності GMP Європейського Союзу, успішно пройшли сертифікацію GMP регуляторних органів України, Азербайджану, Казахстану, Грузії та Білорусі. Вийшли на ринок харчових продуктів, отримавши сертифікацію ISO 22000. Впровадили програму енергоефективності та налагодили експортні поставки власних продуктів України СНД. Сьогодні Асіно входить до топ-6 компаній фармацевтичного ринку України. За цей час ми представили 4 нових препарати і 6 дієтичних добавок власної розробки та виробництва. Отримали довіру провідних науково-технологічних компаній світу просувати їхні продукти в Україні та розширили пропозицію нашого продуктового портфелю з 40 до 70 продуктів. Це лікарські засоби, дієтичні добавки та вироби медичного призначення, що використовуються у неврології, психіатрії, кардіології, ендокринології, гастроентерології, педіатрії та терапії. Сьогодні нас 850. Наша команда – це поєднання експертного досвіду професіоналів та таланту молодих фахівців галузі. Разом ми об'єднуємо і спрямовуємо зусилля для покращення якості життя наших пацієнтів. Компанія створила 300 нових робочих місць та тримає лідерство у рейтингах привабливості роботодавців. Вітчизняні спеціалісти забезпечують підтримку нашого міжнародного бізнесу для всього світу з України. Асіно – це територія можливостей, адже турбота про людей формує нашу корпоративну культуру. Асіно – соціально відповідальна компанія. Ми втілюємо в життя власні соціальні проекти та програми, проводимо освітні та спеціалізовані заходи для медичної спільноти та надаємо доброчинну допомогу з метою розвитку суспільства. Ми прагнемо забезпечити доступне лікування для кожного та зробити свій внесок у розбудову системи охорони здоров'я України. За 5 років компанія направила понад 12,7 мільйонів гривень на благодійну діяльність і гуманітарну допомогу. Це лікарські засоби на підтримку більше 100 медичних установ та мільйонів пацієнтів щороку. У період пандемії коронавірусу Асіно в Україні безперебійно працювала для забезпечення потреб населення необхідними ліками та надала підтримку медичному товариству засобами індивідуального захисту на суму понад 4,5 мільйонів гривень, а також підтримала всеукраїнську акцію «Підвези медика». Асіно в Україні протягом 5 років сплатила до державного бюджету країни податків та зборів на загальну суму понад 846 мільйонів гривень. За 5 років наша команда досягла лідерства в різноманітних рейтингах та здобула ряд престижних винагород. Це найвище визнання діяльності компанії Асіно, що направлена на покращення якості життя українських пацієнтів. Асіно в Україні є активним членом фахових та бізнес-асоціацій задля розвитку та підтримки максимально сприятливого ділового клімату в країні. Для кожного з нас Асіно – це щось надзвичайно особливе. Асіно – це успіх. Це професіоналізм. Це команда. Це розвиток. Це дружба. Це можливості. Це натхнення. Це перемога. Це драйв. Це інновації. Це відданість. Це якість.
це досконалість. Це здоров'я. А сіно – це люди. Дякуємо, що ви разом з нами. Ми – це Асіно. Доброго дня, шановні учасники, доброго дня. Вітаємо вас на сьогоднішній події «Проблеми дитячої неврології без меж». Мене звати Дмитро, я технічний модератор. І моя мета з вами перевірити зв'язок перед самим початком. І я вас попрошу, будь ласка, в чат напишіть два плюсики, якщо ви мене бачите, якщо ви мене чуєте, два плюсики, напишіть, будь ласка, в чат. Ви вже знаєте, де він знаходиться, бачу, вже спілкуєтесь, пишете повідомлення, бачу плюсики, добре. Так, два плюсики – це ознака того, що ви зараз мене бачите, ви мене чуєте. Я ще раз з вами вітаюсь, мене звати Дмитро, я технічний модератор, я буду вам якомога технічно допомагати, якщо у вас з'являться проблеми і труднощі в цієї трансляції. В нас люди ще додаються, нас вже близько 100 людей, більш 90 людей. Вітаємо вас, ми зараз перевіряємо зв'язок, і, будь ласка, напишіть плюсики, два плюсики в чат, якщо ви бачите і чуєте. Добре, бачу від вас зворотній зв'язок, дуже вам дякую. Скажіть, будь ласка, ще одне запитання технічного характеру. Чи ви бачите зараз на екрані, там, де повинна бути презентація, зараз є заставка, там, де написано. Тема сьогоднішнього вебінару – вебінар «Проблеми дитячої неврології без меж 17 грудня 2020-го». Якщо ви бачите це зображення, будь ласка, напишіть одиничку, натисніть одиничку, відправте її в чатик, і будемо розуміти, що у вас з технічного плану взагалі трансляція все видно. Видно буде і спікера, і видно буде презентацію. Так, є, бачу, одинички є, чудово, в нас ще люди додаються. Вітаємо вас, ми перевіряємо зв'язок. Доброго дня. Так, вітаємо тих, хто тільки що додався. Ми перевіряємо зв'язок. Якщо бачите і чуєте, два плюсики в чати. Якщо бачите зображення на екрані заставкою сьогоднішнього вебінару, сьогоднішньої теми, то одиничка відправляйте в чат. Так, бачу. Дуже вам дякую. Дякую за активність. Дякую, що підтверджуєте, що із зв'язком все добре. І від мене буде до вас декілька порад, які можуть поліпшити трансляцію, якщо у вас з'являться проблеми. Якщо з'явиться проблема з зображенням або із звуком, почне мерехтіти зображення або почне кудись пропадати голос, звук, то ви спробуйте перше. Перевірте, що у вас все добре з інтернетом, бо самі розумієте, що зараз перезавантажені всі мережі, що у вас працює інтернет добре. Друге, перезавантажити сторінку, це допоможе вам або F5 на вашій клавіатурі, якщо ви з стаціонарного комп'ютеру або ноутбуку, або кругова стрілочка, натискаєте і перезавантажуєте, і вільняється більше місця, і ви далі можете дивитись трансляцію. Якщо це не допомагає, спробуйте змінити пристрій. Якщо ви дивитесь на ноутбуці, ви можете перейти на телефон, вам потрібно буде вимкнути тут вкладку і зайти на телефоні за тим посиланням, з яким ви реєструвались. Це іноді буває у нагоді. Але я маю сподівання, що таке вам не понадобиться і що все буде добре із зв'язком. Але якщо виникнуть питання, пишіть, будь ласка, в чат. Я буду з вами зв'язуватись, будемо намагатись вирішити цю проблему. І на цьому, мабуть, все. Я не буду більше затягувати часу. І, будь ласка, залишайтесь з нами, пишіть в чат, окрім технічних питань, пишіть також до спікерів свої запитання. І зараз у нас вже в ефірі Кирилова Людмила Григорівна. Доброго дня, Людмила. Доброго дня. Вітаємо вас. Вам слово для початку вебінару, а я виходжу із онлайну.
Уважаемые коллеги, друзья, я не могу сказать приветствие, в качестве приветствия добрый день, потому что день сегодня очень грустный. Я думаю, что все вы знаете, что вчера перестало биться сердце нашего друга, моей подруги Тамары Витальевны Тимошенко. И потому, кто молча, кто стоя, давайте почтим ее светлую память. Я думаю, что на долгие годы она останется в наших сердцах, не только в своей семье, а и в семье детских неврологов и врачей других специальностей. Вечная память. Но жизнь продолжается. Вебинар наш был запланирован очень давно. Мы вынашивали эту идею очень давно. И вот сегодня хотим начать. Это первый наш вебинар. Я думаю, что он в течение года будет неоднократно продолжаться. Каждый месяц мы так планируем показывать очень интересных детей. Об этом я скажу в заключительном слове. А сейчас я с огромным удовольствием хочу предоставить слово нашему уважаемому, дорогому директору, академику Юрию Геннадьевичу Антипину. Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно сьогодні привітати всіх учасників семінару. Дійсно, сьогодні дуже сумний день, але все-таки ми повинні зібратися і провести семінар, щоб він був корисний для всіх учасників, в першу чергу. Я хочу передати щирі слова вітання від президії нашої академії, Національної академії медичних наук України, особисто від президента Віталія Івановича Цимбалюка. Сьогоднішній семінар, я вважаю, дуже важливий. І він з'явився в порядку денного не випадково, тому що складні форми захворювань, які сьогодні зустрічаються в нейропедіатрії, вони з роком все більше і більш набувають свого значення. І хочу відмітити, що ідея провести саме семінар з цих складних захворювань родилася саме в відділенні нашого інституту дитячої неврології. Ще в 2012 році співробітники цього відділення під керівництвом нашого шановного, дуже знаного професора Людмили Григорівни Кирилової, вони вийшли з ініціативою не тільки розвивати перинатальну психоневрологію, але і займатися орфанними захворюваннями неврології. І через 2 роки, ви знаєте, був ухвалений закон, який саме спрямований на ці питання, тобто діагностика і лікування орфанних захворювань і в педіатрії, в інших сферах дитячої медицини, медицини дитинства. Досвід дуже великий в цьому відділенні. І ті конгреси, ті конференції, які пройшли за ці останні роки, вони теж доводили ці проблеми складних орфанних захворювань. Були публікації відповідні зроблені, були підготовлені збірник робіт. І це є, вважаю, дуже важливим підспорям для того, щоб наші лікарі не тільки знали ті захворювання, які зустрічаються повсякденно і дуже важливі в плані діагностики, лікування, а щоб наші лікарі знали складні випадки. Тому що авторитет лікаря сьогодні формується не тільки на його широкому такому бізнесі, а на тому, щоб він повинен знати і орфанні захворювання. І я згадую ту історію, коли ми відкривалися на тому місці, де зараз ми ведемо наш вебінар, коли ми відкрилися як перше
республіканській дитячій лікарні. Я згадую слова Олени Михайловни, нашого корифея педіатрії. Я згадую слова нашого корифея невролога Раїси Наумовни Гершман. Вони стверджували нас, молодих лікарів, саме спрямовували на те, щоб лікар як змозі був більше знайомий з складними випадками. І тоді нам присилали з різних регіонів нашої країни складних дітей. І ми сиділи по кілька годин для того, щоб добитися і достучатися до правильного діагнозу. І це формувало наше науково-клінічне мислення, це формувало нас, лікарів, широкої ерудиції. І я думаю, що саме цей вебінар сьогодні буде спрямовувати вас на ті цілі, щоб ви були обізнані і щоб ви були озброєні складними випадками, щоб ви не загубилися, коли вам вгадається та чи інша складна дитина. Сьогоднішній вебінар організований за підтримку певних фірм. Важко сьогодні проводити ці заходи, але нам допомогли фірми. Я хочу подякувати фірмі Asino, Takeda, Janssen, які дали згоду, щоб ми сьогодні з вами зустрілися, плідно попрацювали. Ну і на закінчення мені хотілося б подякувати шановну Людмилу Григорівну, яка доклала багато зусиль, щоб цей вебінар сьогодні пройшов. Я думаю, що він пройде успішно. Я думаю, що правильний курс ви взяли, Людмила Івановна. Людмила Григорівна, це перший вебінар в режимі онлайн. Я думаю, що будемо і далі так продовжувати. А хотілося б живе спілкування. Я думаю, епідемія врешті-решт завершиться, закінчиться, і ми будемо зустрічатися, як ми це завжди робили, і в Києві або в інших містах нашої України. Ну і на закінчення хочу всіх учасників побажати, щоб ми зустріли Новий рік з новими хорошими новинами, щоб у нас у всіх була більш злагідна атмосфера, як сімейна, так і робоча. Хочу побажати кожному особисто щастя, здоров'я, щоб всі наші задумки виконалися. Я щиро бажаю вам, щоб Новий рік приніс кожному успіх. Дякую. Шановні учасники, тож ми починаємо з першої доповіді і просимо Людмилу Григорівну, будь ласка, виходьте до нас до ефіру для того, щоб розпочати вебінар вже саме із тою темою, що у вас в докладі складні випадки у нейропедіатрії, від пошуку діагнозу до терапії. Людмила Григорівна, будь ласка. Вебінарна кімната ваша. Уважаемые коллеги, еще раз здравствуйте. Я хочу поблагодарить нашего директора Юрия Геннадьевича
за то, что он согласился, за то, что мы работаем под его руководством, потому что иметь такого директора, он вышел сейчас из нашей аудитории, с которым очень легко контактировать, всегда возможно решить любую проблему, и даже вот потому, что мы организовали наш вебинар практически в его кабинете, это где идет заседание ученого совета, с его разрешения, со всего, он всегда нас поддерживает. Какой бы мы проблемы к нему ни пришли, всегда мы получаем положительный результат. А мы начинаем сегодня наш первый вебинар, который вот трудные дети в неврологии, как их трудно диагностировать, а еще чаще бывает труднее лечить. И я думаю, что это начало большого нашего пути. Мы хотим, чтобы каждый месяц у нас были вебинары по трудным детям. Мы будем показывать видео с разрешения родителей и разрешения нашего биоэтического комитета. Сейчас так требуют все. Я думаю, что на каждого пациента, которого мы будем демонстрировать, действительно мы получим разрешение, и потому можно их и фотографировать, и, в общем-то, можно записывать все то, что мы представляем. Да. Тема, о которой мы сегодня будем говорить, я неоднократно уже выступала с орфанными заболеваниями, с этой проблемой. Но я еще раз хочу акцентировать внимание на том, как сказал наш директор, что с 2012 года мы уже называемся отделением психоневрологии для детей с перинатальной патологией и орфанными заболеваниями. А в Украине законодательно утвержден термин «орфанное заболевание» только с 15 апреля 2014 года, когда был принят закон Украины и орфанными, признаются заболевания, распространенность которых среди населения составляет не чаще, чем 1 на 2 тысячи. Это на 2 тысячи. Значит, еще я хочу на чем акцентировать внимание, что впервые в Украине проблема орфанных, или же, как их называли раньше, раритетных заболеваний, озвучена на конференции в Святогорске профессором Станиславом Константиновичем Евтушенко еще в 2003 году, то есть почти вот уже приближаемся к 20-летию. Я хочу дословно зачитать то, о чем говорил наш уважаемый, незаменимый Станислав Константинович Евтушенко, что многие заболевания остаются длительное время неизвестными, пока их не увидит опытный клиницист. Мы видим то, чему научил нас учитель. В связи с этим существует необходимость в обмене накопленным опытом диагностики и лечения раритетных неврологических синдромов и заболеваний и, возможно, еще не описанных в мировой практике состояний. Термин «орфанные болезни» был только впервые введен в 1983 году. По проведенным статистическим исследованиям было выявлено, что средняя продолжительность времени от первых симптомов орфанного заболевания до установления точного диагноза составляет почти 5 лет. Это было так в 80-е годы. Сейчас я думаю, что вы знаете и понимаете, что все-таки не так. Какие бы мне хотелось озвучить в связи с этим цифрой? Что 80% заболеваний орфана имеют генетическую этиологию, а если дальше будут вестись исследования, так может быть мы и до уровня 100 доберемся. 75 редких заболеваний проявляются в раннем детском возрасте. 50% неблагоприятный прогноз для жизни и 65, даже 70 и 80% это дети в последующем инвалиды, но мы не любим это слово, это дети с ограниченными возможностями. И причиной смерти почти в 35% случаев
Що це таке, можна говорити? Служить причиною смерті іменно орфанне заболівання на першому году житті. І що важно, чому неврологи перші? Тому що 50% больних з рідкими заболіваннями страдають задержкою нервно-психічного розвитку і нарушення психомоторної активності. Я хочу сказати о тому, що з 17-го року в отделении нашего института ведутся работы по изучению генетической формы эпилепсии и эпилептических энцефалопатий. За 2019-2020 год генетическое обследование методом NGS, которое включало анализ 180 генов, проведено 94 детям. Представляете, как много детей со всех регионов. При этом я хочу сказать, я не радуюсь этому, а огорчаюсь, что эти исследования генетические были проведены не у нас. Они были проведены в лаборатории Invita в Америке и Сент-Эджен в Германии. При генетическом тестировании положительные результаты мы получили у 67%, что тоже очень важно. Притом мы посылали не на дорогостоящие эти обследования, которые 50 тысяч гривен, больше-меньше плюсов, да. А мы посылали всего лишь это на панель, которая подозревали и с наибольшей вероятностью уже понимали, что там будет положительный результат. Это для того, чтобы подтвердить наши клинические наши диагнозы. Я хочу сказать, что вы видите перед собой таблицу, и что вот и Дравэ синдром, и различные другие, и Ретта, и другие формы мы только за один год. Вот 18 детей. Это за этот год, когда вот и COVID этот, и вообще у нас ограничены возможности. Но мы только за год обследовали, то есть только за этот год получили 18 положительных результатов на различные генетические опасные заболевания. Я хочу сказать, что у нас уже более 50... Подайте мне, пожалуйста, эту книгу. Что у нас уже более 50 публикаций по проблеме эпилептических энцефалопатий и расстройства аутистического спектра. Многие из вас имеют вот такую книгу, которая называется «Здобутки та перспективы розвитку пренатальной неврологии в Украине». В следующем году предполагается конгресс третий по перинатальной неврологии. Мы уже сейчас работаем над тем, чтобы всех неврологов и врачей смежных специальностей обеспечить такой книгой. И я думаю, что во многих случаях она может быть настольным пособием для вас. Я хочу сказать еще о том, что генетика эпилептических энцефалопатий и РАС – это не две проблемы, это одна проблема. Если раньше мы говорили о том, коллеги мои дорогие неврологи знают, что мы говорили, что бывает раньше, то ли РАС и там коморбидное заболевание эпилептическая энцефалопатия. Сейчас мы с уверенностью 90-99% можем говорить о том, что у детей раннего возраста изначально это эпилептические энцефалопатии. Эпилептические энцефалопатии, которые не диагностируются на ранних стадиях развития, что было бы очень важно для лечения, для того, чтобы наши дети не выходили в группу детей с ограниченными возможностями, а были практически здоровыми. Я не буду на этой проблеме останавливаться, потому что я знаю, что коллега из Ужгорода более подробно будет говорить об эпилептических энцефалопатиях. Хочу сказать, что за эти годы, безусловно, такой рывок, прежде всего, это
генетические методы. Без них мы уже сейчас не можем обойтись, не можем поставить диагноз. Но что еще очень важно, это методы нейровизуализации. Вот. Если кто-то говорит, я бы не хотела этого слышать, что коллеги говорят, есть такой рутинный метод, как МРТ. МРТ никогда не будет рутинным методом, потому что это очень дорогостоящий метод, во-первых. А во-вторых, для того, чтобы вот, оценить структуры мозга, существуют программы, существуют центры в Киеве. И при этом я вам всем хочу сказать, что не всем центрам в Киеве мы доверяем. У нас есть определенные центры. Я, безусловно, сейчас не могу это озвучивать. Но мы пользуемся услугами этих центров и даже не пользуемся, а мы вместе часто решаем вопрос, что же у ребенка на самом деле в мозге. Но, кроме всего прочего, медицина и методы диагностики не стоят на месте. И вот самый последний, вы знаете, что это МРТ-трактография. Значит, это метод, который позволяет оценить объем поражения проводящих путей головного мозга, которые связаны с речевыми и социальными функциями у детей. Спланировать лечебные мероприятия, каким образом? Видите, центр брака, который находится в лобной доле, и центр верника, который находится в височной доле. И вот по развитию, по оценке этих путей мы можем говорить о том, будет ребенок в дальнейшем говорить или нет. Если ребенку 5-7 лет, и мы видим, что там одни ниточки только, что там нет этих центров, надеяться на то, что ребенок заговорит и что он будет говорить, надежды очень мало. Если это 2 года, если это 3 года, есть большая надежда, что в результате восстановительной терапии, в результате восстановительной терапии, обязательно это касается вопроса, ребенок и заговорит, и ребенок будет понимать осмысленно, что он говорит, и будут развиваться эти ассоциативные, когнитивные функции. Дальше. На сегодняшний день, кроме того, что мы достигли большого успеха, как я сказала, и генетические исследования, и нейровизуализации, мы начали говорить о целенаправленной терапии, то есть таргетной терапии. Сегодня посмотрела ударение вот именно на первом слоге «таргетная терапия». То есть это целенаправленная. И вот на сегодня уже она известна для 35 различных генетических форм эпилептических энцефалопатий. Например, все вы знаете, что такое заболевание, как Драве, синдром Драве, стиропентол, да, кроме того, что базисная антиконвульсивная терапия обязательно стиропентол. Такие формы эпилепсии и эпилептических энцефалопатий, которые развиваются при туберозном склерозе, это лечение эверолимусом, гигабатрином. Все вы знаете. Акцентирую внимание не один раз, что золотой стандарт вольпрату все мы очень любим. Но если у ребенка диагностирован туберозный склероз, начинать лечение с него категорически не то, что не показано, а даже нельзя. Есть ли этого гигабатрин, есть ли этого эверолимус. К нам обращаются пациенты, но я хочу, чтобы знала вся Украина, что мы, да, центр, куда дети приезжают со всех регионов, но лечением туберозного склероза и десконцентрированы все больные, и куда мы направляем больных, это на кафедре Владимира Юрьевича Матвенюка занимается Тамара Ярмолюк. Пожалуйста, я хочу, чтобы это вы знали и направляли детей, соответственно, там, где больше знают эту патологию и где занимаются лечением.
этой патологии. Вот знаете, я бы даже сказала, что таргетная терапия при некоторых формах эпилепсии – это препараты такие, как ламотриджин и препараты группы левотироксина. Потому что, опять же, не базисные основания вольфрамами, а там, где у детей эпилептическая энцефалопатия с нарушением бессудорожной, с нарушением поведения, но с изменением на энцефалограмме. На энцефалограмме уже мы сегодня знаем, что там не должны, не обязательно должны быть эпилептические, эпилептиформные паттерны, а это инсомнии, парасомнии и, естественно, нарушение сна и нарушение поведения. В таких случаях препаратом первой линии является ламотриджин. И он не только блокирует эпилептическую формную активность, но и предупреждает нарушение когнитивных функций, а также улучшает память, речевые, коммуникативные и познавательные функции. И следующий препарат, а может быть и первый препарат, это левотироксин. Как препарат, механизм действия которого принципиально отличается от других антиконвульсантов, потому что основное это связывание с протеином, с белками синапсов мозга. И часто это оказывает непревзойденно позитивное действие при ранних эпилептических энцефалопатиях с миоклоническими приступами в случае резистентности к другим препаратам. И это очень важно, потому что у детей нет приступов маленьких, до года, до двух, до трех. Но у них нарушен сон. И во время того, что ребенок спит, вот одно из нарушений сна, это миоклонические подергивания в различных группах мышц, которые на энцефалограмме еще нет очага, нет эпилептиформной активности, и они фиксируются как парасомнии. Но это может быть уже началом, дебютом, триггером эпилептических энцефалопатий судорожных. Да, вот я вам сказала о том, что принцип таргетной терапии – это связано, безусловно, прежде всего с генетикой. Но вы знаете нашу тенденцию, вот, и что мы, кроме того, что занимаемся вот установлением диагноза, безусловно, диагноз для того, чтобы помочь ребенку, то есть его надо лечить. И в таких случаях это не в целях рекламы какой-то фирмы, а в целях того, что вы понимаете, что если у ребенка нарушен сон, есть препараты группы нейроадаптогенов, это когивисилента. Есть препарат, без которого мы не обходимся ни при какой патологии. Это препараты фирмы Delta Medical, это дефицит омега-3 жирные кислоты, которые вызывают различные патологические состояния у детей раннего возраста. Это и нарушение сна, и нарушение деятельности желудочно-кишечного тракта, и различные проявления на коже. И если самое главное, что нарушается в организме ребенка соотношение жирных кислот омега-3 и омега-6. Омега-3, они не вырабатываются в организме, почему они называются незаменимые, потому их необходимо вводить извне. И я бы хотела еще о чем сегодня поговорить. Так как мы касаемся вопроса орфанных заболеваний, на сегодняшний день, я думаю, что, коллеги, вы уже знаете, что в Украине зарегистрирован с января 2020 года, зарегистрирован препарат Спинраза. Вы знаете, какой это дорогостоящий препарат. Лечение в течение года одного ребенка – это 5 миллионов гривен. Подумайте, какова эта сумма. Это неподъемно ни одной семье, никаким родителям. И это только один год. Но хочу акцентировать внимание на том, что
Мы хотим, вот сейчас у нас ведутся подготовительные работы, чтобы, безусловно, спинраза, лечение спинразы у детей, у которых имеется спинальная мышечная атрофия, было обеспечено нашим государством. Я хочу, если меня слушают из Черновцов, вот, они мне сказали, что ребенок из Черновцов практически был на управляемом дыхании, не двигался, уехал в Италию, и Виталий получает лечение. И ребенок сейчас мне вот прислал его на Борисовна видео, что ребенок сидит, ребенок пользуется руками. Также сегодня вот коллеги сказали, что наши едут в Польшу, и в Польше получают лечение этим дорогостоящим препаратом. Поэтому мне бы хотелось, чтобы все областные неврологи мне еще раз, вот в ближайшее время, до Нового года, прошу вас, подали список, где список семей, где есть спинальная мышечная атрофия, особенно первого типа. Это для того, чтобы в последующем помочь этим семьям. Потому что, когда у нас препарат будет, он есть в Украине, но когда он будет использоваться у детей, я лично считаю, что наш институт, наше отделение этим заниматься не будет. На себя, по-моему, Харьков это берет. Но я считаю, что это должна быть не один человек, не два, это должна быть группа врачей. К этому нужно очень ответственно подходить и относиться, потому что со стороны родителей может быть очень много нареканий на нас, докторов. Мы должны строго придерживаться показаний, когда этот препарат можно применять. Когда произошли уже дегенеративные изменения в мотонейронах, в передних мотонейронах спинного мозга, дегенеративные изменения, этот препарат уже не будет эффективным. И потому наша цель – это профилактическое направление, что в этих семьях, безусловно, это генетическое консультирование, но там, где, к большому сожалению, рождается ребенок с такой патологией, и если начать лечение с первых месяцев жизни, когда еще нет проявлений клинических, тогда мы можем достичь большого результата, и ребенок этот будет практически здоров, есть такие данные, и ребенок может ходить в школу. И это же дети, когда вот мы видели, я 40 лет назад впервые увидела, мой один из первых моих пациентов был ребенок с болезнью Верни Гофмана. Эти умные глазки, которые могут все, а пальчики даже не могут двигаться, не то что ручки в воду. И что в 2-3 года ребенок такой завершает жизненный путь на земле. Да. Таким образом, я хочу сказать, что вопросы диагностики и лечения редких заболеваний являются одной из важнейших проблем нейропедиатрии, требующей комплексного подхода как со стороны медицинского сообщества, так и государства. И вот я думаю, что проблема своевременной диагностики орфанных заболеваний, а также лечения правильного во многих случаях поможет родителям и нам, что дети будут расти здоровыми. А что для этого нужно? Прежде всего, это обеспечение доступности генетических исследований. И самое главное, чтобы в Украине развивалась материально-техническая база генетическая, чтобы мы не отправляли на исследования за границу. Я думаю, что наше государство правомочно, чтобы дети наши обследовались у нас на сегодняшний день. Если меня слушают генетики, я думаю, что вы со мной согласитесь, что вы многое знаете, вы нам во многом помогаете. Но у нас и у вас нет материально-технической базы для того, чтобы проводить генетические исследования. В заключение я хочу сказать вот что.
Многие из вас, когда на конференциях, на конгрессах видели вот эту фотографию, я ее демонстрирую по разрешению родителей. Девочке сейчас уже 19 лет. Мы ей поставили клинический, фенотипический диагноз мукополисахаридоз. Генетически мы не подтвердили генетически. Это было 3 года тому назад. Вот фирма Джинсайм у нас в Украине, вы все ее знаете. Но мы генетически не подтвердили. Хотя, в общем-то, клинически для нас это гаргоэлизм, это мукополисахаридоз. Тем более, что девочка до 4 лет, со слов родителей, развивалась относительно нормально. Не было у нее этих таких деформирующих специфических признаков. И родители переезжали из одной области в другую. Вы знаете, мы просто не верили, потому что, чтобы с рождения, они говорили, что девочка была здоровой, но они показали видео, показали фотографии. А в последующем ей, чтобы как-то инвалидность эту дать, ей поставили детский церебральный паралич. На сегодняшний день это ребенок, у которого, вот, у которого в семье есть еще 2 сестричек. И вот нам обязательно нужно, если у вас появятся какие-то соображения, что-то вы можете чем-то помочь нам и ребенку, пожалуйста, звоните, говорите. Мы будем еще работать с фирмой Такеда, потому что еще раз проведем ей генетическое обследование. Быть может, там надо матери, этим девочкам, которым 21 и 23 года, ее сестрам, провести обследование, чтобы в семье больше горе, несчастье такое не повторилось. Вот. Спасибо вам всем за внимание. Мы вам показали зимний пейзаж. Это наш 6-й корпус, так называемый, где раньше была дача Шелеста, Щербицкого, Хрущева, а сейчас, скажем так, это резиденция нашего института, откуда мы и ведем трансляцию, и куда вы направляете своих пациентов. Благодарю вас всех за внимание. Спасибо. Людмила Григорьевна, здесь в чате пишут вам слова благодарности. Людмила Григорьевна, комментарий Станислава Евтушенко. Он благодарит вас за оценку. Я зачитаю: добрый день всем участникам вебинара, уважаемая Людмила Григорьевна. Благодарю вас за оценку моего вклада в данную тему за великолепный доклад. Питань, поки немає, шановні учасники, є питання, Григорівна, будь ласка, пишіть. Ну, я так поняла, що ви передали Станиславу Константиновичу благодарность, да, за то, что мы его вспомнили, но мы не только его вспомнили сейчас, мы его помним с любимым. Я всегда говорил, что это самый главный наш невролог в Украине. Можна написати в чат запитання, якщо у вас будуть, а поки ми будемо продовжувати, я попрошу Тетяну Стеценко, якщо ви зараз нас чуєте, виходьте, будь ласка, до нас в ефір. Вже настав час для вашої доповіді. Так, ви в ефірі вже. Скажіть, будь ласка, чи вам потрібна допомога з вашою презентацією. Добрий день, шановні колеги. Давайте знов перевіримо зв'язок. Я розумію, що на початку можуть бути якісь проблеми. Напишіть, будь ласка, чи ви мене бачите, чуєте? Я очікую поки що свою презентацію, яка загрузиться.
І також хочу сказати такі сумні слова сьогодні стосовно того, що наша кафедра понесла велику втрату. Моя доповідь буде присвячена саме моєму вчителю, заслуженому лікарю України, викладачу з великої букви, гарній людині Тамарі Віталіївні Коноплянко. До речі, це її, по суті, тема. Її дисертація була присвячена метаболічним проблемам. І тому я не можу в цей сумний день, я дуже хвилююсь і не можу не згадати її. Так, тема дійсно дуже важка. І за 30 хвилин, які в мене є, я не можу її повністю викласти, як повинна. Тому я сподіваюся, що це буде дійсно перший такий дзвіночок, який вкаже нам шлях по розробці такої великої і дуже потужної, і дуже важкої теми. Епілепсія взагалі дуже багатогранна хвороба, навіть не одна хвороба. Це один симптом з багатьох хвороб. І її потрібно розбирати, розглядати під мікроскопом з урахуванням причин всіх можливих для того, щоб встановити прогноз і встановити лікування. Вибачте. Тому сьогодні тільки мета моєї доповіді нагадати про актуальність цієї теми. І так, лікар має проблему. Викликає педіатр невролога і каже, що у дитини неонатальні судоми. Судоми в перші 30 днів життя. Або є якісь апноя. Хто з цим не стикався? Всі. Гіпоглікемія і судоми. І ми думаємо, що ми визначимо абсолютно всі причини і зараз полікуємо, але воно не лікується. Гіпоглікемія залишається, судоми залишаються. Невролог ставить, у вас епілепсія, епілептична енцефалопатія або синдром Веста, от таке лікування. А ми, мабуть, щось пропускаємо. Ми пропускаємо причину. Ми пропускаємо обговорення цієї причини. І стається така ситуація, що ми зразу переходимо на лікування. Але лікування, воно індивідуальне і залежить не від діагнозу епілепсія, а від причини. Тому і така тема виникла сьогодні. Чому? Щоб ми розбирали дійсно індивідуальну програму діагностики і лікування конкретної дитини. І тема не тільки метаболічна і генетична сьогодні піднімається, для того, щоб нагадати, що не тільки структурні можуть бути зміни головного мозку, які призведуть до епілепсії, але є ще інші причини. Так, вони не є основними, але є причини, які лікуються, і лікуються достатньо легко. Я сьогодні спробую про це чуть-чуть розказати. Всі ми знаємо цей слайд, класифікація епілепсії 17-го року. Його показували вже не один десяток разів. І сьогоднішня тема, моя особисто, буде присвячена певній етіології епілепсії метаболічній. Так, загальні причини метаболічних епілепсій. Тільки про загальні сьогодні. Органічні ацидурії. Я просто нагадую для того, щоб всі згадали, що є інша сфера в епілепсії, інша причина. Органічні ацидурії. Порушення обміну білку, аміноацидопатії. Обмін глюкози, окислення жирних кислот, метаболізм металів, молібдену і міді. Дефіцит вітамінів, вже ми починаємо лікувати,
B6, піридоксаль, B1 і біотін, до речі, дуже добре лікуються. Мітохондріопатії, на жаль, не лікуються, але підтримується якість життя, скажімо так. Лізосомні хвороби, лейкодістрофії – це ті хвороби, в складі яких є симптом нападів. Не можна сказати, що це епілепсія конкретно, це хвороби, які мають в своєму складі судомні напади. Яка є загальна характеристика цих метаболічних змін? Епілепсія не є єдиний симптом хвороби. І це дійсно є такою великою характеристикою. Обов'язково повинні додаткові симптоми бути. Основні риси. Початок може бути різним, і в тому числі гострий. В даному випадку потрібно диференціювати з інфекційним ураженням головного мозку і енцефалітом. Але дуже часто буває, що інфекція є тригером метаболічних порушень. І така у нас була дитина з глютаровою ацидерією. Це дуже характерно. Енцефалопатичний криз на фоні звичайної ГРВІ інфекції. Головні симптоми – не тільки епілепсія, але і рухові проблеми, і когнітивна недостатність. Так само є дуже характерним для метаболічних змін органопатії. Ураження очей, шкіри, печінки з селезінкою, щитоподібної залози, нирок. Ми робимо які дослідження? Енцефалограму ми робимо обов'язково. І обов'язково робимо МРТ або КТ з метою виключення кальцифікатів МКТ. А МРТ нам потрібно виключити зміни білої речовини, кори, базальних ганглів і виключити дійсно структурні проблеми, як перенесено гіпоксію або інсульт, або дізметаболізм, дізмілінізація, мітохондріальні проблеми. Ми все можемо і повинні шукати на МРТ разом з радіологами. Генетичні методи сьогодні теж будемо говорити про різні форми дослідження генетичних. І Людмила Григорівна акцентувала увагу, як зараз робляться ці генетичні методи, але так само, на жаль мені, що це робиться не в Україні. Хоча метаболічні аналізи, вони все більше і більше робляться в Україні. Оці метаболічні тести, які тут написані, вони робляться в Україні, і це повинно бути алгоритмічно доведено. Метаболічні епілепсії або метаболічні хвороби, вони проявляються в різний вік. Я створила таку невелику класифікацію, це не всі проблеми, які є в дитячому віці, пов'язані з метаболічними порушеннями, але червоні виділені ті, які лікуються. І ви бачите, на початку життя вони більш проявляються і більш потужно нам потрібно дивитись на дитину раннього віку, тобто до 2-3 років. Навіть може проявлятися в пізньому дитячому віці. І так само можуть проявлятися навіть в підлітковому і дорослому віці життя. Так само можна подивитися на цьому більш яркому слайді, коли починається і які акценти в певний період життя мають ті чи інші нейрометаболічні захворювання. B6 – велика така група метаболічної епілепсії, B6 – залежна епілепсія, вона проявляється в першу добу, в першу-другу добу життя. Тому дуже обережно з призначенням лікування не патогенетичного, а спробувати призначати B6. Ну і так далі. Мітохондріопатії можна побачити, що вони навпаки більше проявляються в підлітковий вік і у дорослих, це частіше і більше. Ми повинні знати такі механізми метаболічних перетворень і згадати дуже потужний і дуже такий
складний біцикл Кребса. Нам потрібно вивчати його. І це цикл, який пов'язує цикл сечовини і цикл трикарбонових кислот. По суті, цей біцикл Кребса, скажімо так, перетравлює абсолютно всі поживні речовини, і жирні кислоти, і амінокислоти, і глюкоза. Воно відбувається в мітохондріях, і тому при порушенні цього біциклу Кребса можуть виникати багато метаболічних проблем. Нам потрібно його вивчати і знати. Будь ласка, просто слайди, тому що дійсно проблема дуже важка. Органічні ацидемії, ацидурії, ці порушення метаболічні, які супроводжуються накопиченням органічних кислот з порушенням жирних кислот і амінокислот. Дуже багато різних ацидурій, вони проявляються і порушенням свідомості, і літаргією, і судомами, і поліорганними недостатністями. Тобто має хамелеони. Не можу сказати, що є якісь конкретні клінічні прояви. Далі, такий відома хвороба, як ГЛЮТ-1, дефіцит транспортеру глюкози, який має певний ген, і ми його зараз вже і діагностуємо, і у багатьох клініках вже є такі пацієнти, де діагностований такі гени і прояв епілептичний. Ще раз просто нагадаємо, як воно проявляється. Початок на першому році життя, може бути навіть фокальні напади, вторинно-генералізований, затримка розвитку, гіпотонія, бачите, що є і неврологічні зміни, не тільки судоми, атаксії. І що характерно, що ці стани можуть бути пов'язані з годуванням і голодом, тому що це все ж таки енергетичний дисбаланс порушується. Але, на жаль, лікується тільки кетогенною дієтою, достатньо успішно. Багато таких випадків вже представлялися на вебінарі раніше. Я думаю, що тут проблем не буде, ви знаєте про цей, про цю хворобу. Обов'язково думаємо, і ще раз нагадаю, що є метаболізм з порушенням метаболізму тіаміну, вітаміну В1. Теж є певний ген, який відповідає за транспорт тіаміну. І хочу наголосити, що воно лікується. Як проявляється? Може проявлятися дистонією, дизартрією, епілепсією. Так само є змінена МРТ, але дуже характерно в базальних гангліях. Я написала червоним кольором, які дози і лікування. Так само може проявлятися навіть у старших дітей. Після 10 років у вигляді офтальмоплегії, ністагму, атаксії, епілептичного статусу. І терміново потрібно лікувати внутрішньовенно вітаміном В1. Є ліподобний синдром, тобто синдром схожий на мітохондріальний синдром, синдром Лі, але тільки схожий з змінами на МРТ, тому що да, і підвищення лактату. Так само краще застосовувати вітамін В1. Є інший ген дефіциту транспортеру тіаміну, і ви можете побачити на МРТ, які будуть зміни. Так само симптоми багатогранні, з інтелектуальною недостатністю, з дистонією, з підгострими кризами, з офтальмоплегією. І тригер, бачите, інфекція. Всі думаємо, що маємо справу з інфекційною енцефалопатією, а це є метаболічний криз. Так, наступна теж тема, яка лікується – біотинзалежність. Дефіцит біотинідази. Як воно проявляється? Дуже схожий на прояв, коли порушується метаболізм вітаміну В1. Дебют на першому році – підгострий перебіг, так, є знов-таки акцент на поліорганність, шкіра нам дає підказку, що є дерматити, гіпотонія,
так само може проявлятися хронічна і у старших дітей у вигляді атаксії, нейросенсорної приглуховатості, порушення зору. 55% мали епілепсію, і саме 70% серед всіх епілепсій це був перший симптом. Лікування, будь ласка, міобіатин застосовуєте. Які можуть бути зміни на МРТ, ви теж можете побачити в базальних ганглях. Дійсно, так дивишся і думаєш, можливо, це синдром Лі, але синдром Лі не лікується, а вітамін В1 залежність і біатін залежність лікується. Тому ви зробите, думаю, правильні висновки. Декілька прикладів МРТ різних. Перша хвороба Вільсона, накопичення мідів в стовбурі. Тут друге, тіамін залежність змінена в базальних гангліях. Тут ми можемо побачити цироїд ліпофусиноз з атрофією кори із змінами мозочка, мітохондріальна проблема в корі. При синдромі МЕРВ, синдром Альперса, мітохондріальна проблема з геном ПОЛЬХ і хвороба Гатінгтона, це не є метаболічне, але дегенеративне, а у дітей воно проявляється якраз епілепсією на першій десятиріччі. І, до речі, ми описували такий випадок, ви можете його почитати в журналі «Сучасна педіатрія», хвороба Гатінгтона у 4-річній дитини. Далі, ну, хвороба Вільсона, накопичення мідії, знов-таки базальні ганглії. Теж знаємо, що це хвороба, яка лікується. Тут, будь ласка, диференціюйте і думайте про ці хвороби, які лікуються. Бешість, залежність. Дійсно, така зараз актуальна тема і в неонатальному віці, і далі покажу, що не тільки в неонатальному віці. Виявлена мутація цього гену, яке приймає участь в дефіциту антиквітину. По суті, це метаболізм амінокислоти лізіну, який повинен розщепитися до певних субстратів, а далі він не розщепляється і накопичуються токсичні продукти, тому нам потрібно не тільки Б6 давати в лікуванні, але обмежити ще в харчуванні лізіну. Так само є залежність від піридоксальфосфату, і це пов'язано з іншими генетичними змінами метаболічного такого порушення. Стосовно епілепсії Б6-залежні, які можуть бути прояви? Внутрішньоутробні судоми, це дуже характерно. І Людмила Фанасівна Панасюк, я думаю, що ви її неодноразово слухали, вона розказувала якраз про ці внутрішньоутробні і неонатальні судоми. Блювота, міокланії з народження, дуже характерно, безсоння, крик, гіперакузія, аномальні рухи очима і також атиповий пізній початок в вигляді епілептичних спазмів. Описаний в літературі, описаний такий випадок, що в 22 роки стався епілептичний статус, виявлені мутації, і незважаючи на проведену терапію протисудомними ліками, було неефективно. А коли отримали мутації, дали буквально невелику дозу піридоксіму, і судоми зупинились. Звертаю вашу увагу на вік 22 роки. Наш випадок, я не буду сьогодні показувати, часу немає, але дівчинки 15 років, нормально абсолютно розвивалася, сталося десь до 10 генералізованих тонікоклонічних нападів, не реагували на вальпрати, зробили генетику і, вибачте, навіть не подумали, що може бути Б6 залежність в 15 років. Дали Б6 і все, зупинилося абсолютно. Добре, сталося лікування ефективне. Тобто Б6 залежна епілепсія, вона може проявлятися в будь-якому віці, так я зробила висновок, тому що різні дефекти білку внаслідок різної пенетрантності гену може бути.
Так само в лікуванні відміняється лізін в дієті. Так, ну тут описано більш подробно, що ми даємо при більшій залежності. Це внутрішньовенна спочатку вводяться 100 мг, а потім перорально 30 мг на кілограм в день до 7 днів, тому що може бути накопичення і подальший ефект, тому через 7 днів, не через 2 дні, вирішується питання, чи продовжити, чи не продовжувати. Дійсно, генетичний аналіз буде можливо не завжди. Часу у нас немає. Я думаю, що ви всі зі мною будете згодні, що краще дати B6 і спробувати як ex vivantibus, а потім вже давати протисудомні ліки. Ще одна велика проблема. Я б хотіла просто акцентувати вашу увагу, що така проблема існує, як нейрональний цироїд ліпофусциноз. Їх дуже багато, описано навіть до 18 типів, і я хочу наголосити, що вони можуть проявлятися від неонатального періоду до дорослого. І, на жаль, не лікується, але у нас з'явилася надія і є зареєстроване лікування другого типу цироїд ліпофусцинозу. Так само були проведені багато вебінарів стосовно другого типу цироїд ліпофусциноз, який може проявлятися міокланіями і атрофією кори головного мозку. Але вчасна діагностика дає шанс даним дітям. Тут представлений снімок цироїдного ліпофусцинозу, які зміни в корі відбуваються, тобто атрофія саме кори, а не білої речовини. Це більш характерно для ліпофусцинозу, який зустрічається, ну я вже 10 людей бачила за останні 10 років. Тут достатньо, скажімо, достатньо часто. Змінений мозочок так само, атрофія мозочка, це теж дуже характерно. Тому ті діти, які мають епілепсію і маленький мозочок, а ставлять варіант Дендіокера або, можливо, синдром Дендіокера, тому дивіться, будь ласка, можливо, це ліпофусциноз. Я привела приклад на фоні синдрому Веста, привела приклад, що синдром Веста може бути не тільки структурним, не криптогенним, а може бути метаболічним. Ну, в принципі, так само можна обговорювати будь-яку епілепсію, будь-який синдром епілептичний. На макеті синдрому Веста. Тут представлені причини згідно Міжнародної асоціації протиепілептичної ліги. І метаболічний не так часто зустрічається, всього майже 5%, але ж вони можуть бути проліковані, вони дають шанс, що є лікування. Що ми можемо зробити з структурно набутим синдром Веста? Дитина мала дуже потужну асфіксію. На жаль, майже 10-20% ефекту. То на цьому фоні метаболічні виглядають якби більш краще. Додаткові симптоми при синдромі Веста метаболічному – це гіпотонія, дисморф-синдром, неонатальний діабет. До речі, є такий синдром, який по-англійськи називається у вигляді затримки епілепсії неонатального діабету. Гіпопігментація шкіри при прояві хвороби Менкеса, зміни міді. Обличчя ельфа – певний синдром. Аномальні риси обличчя, дефіцит піроваді гідрогенази, це мітохондріальна проблема. Алопеція, дефіцит біотинідази, який лікується. Знов таки, аномальні зорові слухові потенціали, дефіцит біотинідази може проявлятися так. Некетатична гіперліцинемія не лікується, а біотинідази лікується. Атрофія зорового нерва, проблеми з серцем, як мітохондріопатії, дисфункція печінки, тобто плюс, симптом плюс – це обов'язково для діагностики. Біохімічний скринінг, який нам потрібно, коли ми думаємо спочатку клінічно, а потім підтверджуємо свою думку.
В крові багато різних аналізів потрібно зробити. Це можна зробити на Україні, і це повинно бути чим скоріше, тим краще. На фенілкетонурію аналізи амінацидурії, визначення стану амінокислот в сечі, стану органічних кислот в сечі і в крові, підвищення лактату, аміаку, визначення глюкозу, визначення В12, визначення міді, циролоплазміну, карнітину, глюкози, знов-таки, неонатальний діабет може бути. В сечі газова хроматографія органічних кислот, і ми можемо знайти багато органічних кислот. І тільки потім клінічно плюс лабораторно, плюс радіологічно ми думаємо про певну хворобу. Знов-таки цикл Кребса, знов-таки мітохондрія. Без глюкози нам немає енергії, і так може проявлятися наступна група, як мітохондріальні епілепсії, мітохондріальні проблеми з епілепсією. Мітохондріальність, порушення мітохондріального обміну, по суті, це прояв поліорганної проблеми, тому що мітохондрія дає енергії. Енергія повинна бути, потрібна бути всім тканинам. Ну, мітохондріальні епілепсії, класика – це Мелас-синдром, Мерв-синдром, синдром Лі, Альпір-синдром, дефіцити дуже багато різних комплексів дихального ланцюга, які проходять в мітохондріях і інші. Що характерно, основна характеристика, що непереносимість фізичних навантажень, залежність від голоду, гірше, коли голод, краще, коли є їжа, скажімо так, і поліорганність. Звертаю вашу увагу, що метаболічні порушення можуть бути не тільки в дитячому, ранньому дитячому віці, а можуть бути в підлітковому і дорослому віці. Що конкретно? Прогресуючі міокланічні епілепсії, мітохондріопатії, Унферіхта Ломберга, Гіттінгтон. Звертаю вашу увагу, що ювенільна хорея Гіттінгтона, ми очікуємо, що там буде хорея, не буде там хореї, там буде епілепсія. Цироїд ліпофусциноз всіх типів, сіалідоз, хвороба Гоше і таке інше. В даному випадку, які будемо вже думати, які препарати будемо призначати. Не можна давати препарати, які будуть погіршувати міокланії. Це ми знаємо карбамазепін, вігабадрін, ламотріджин даже. А показані лівітіроцетам та пірамат, занізаміти, бензодіазепіни. Ще продовження з когнітивною недостатністю і без когнітивної недостатності, з порушенням метаболізму, креатіну, мітохондріопатії. Все, що тут написано, дуже багато я буду перераховувати, часу немає. Без когнітивної недостатності хвороба Вільсона, яка теж може проявлятися судомами. Обов'язково потрібно шукати ці підказки. Не просто епілепсія, а й плюс симптоми. Епізоди енцефалопатії, тобто гірше, краще. Епізоди, період стресу, інтеркурентних інфекцій, блювоти, стає гірше, потім знов ремісія. Захворювання печінки, вісцерамігалія, порушення зору і слух дає нам додатково думки про метаболічні зміни. Які можуть бути зміни на МРТ головного мозку? Може бути взагалі норма. Це проявляється дефіцит ГЛЮТ1, деякі навіть ацидемії, неонатальний діабет. Може бути просто затримка мілінізації, маленький обмін білої речовини чи затримка мілінізації. Є специфічні ознаки, особливо базальні ганглії, це синдром Лі, дефіцит вітаміну В1, дефіцит біотінідази. Атрофія кори, ще раз нагадую, це цироїд ліпофусциноз. Симетричне вогнище в білій речовині, лейкодістрофії. Інсультоподібне вогнище, мітохондріопатії. Ще раз буду нагадувати, що нам потрібні підказки. Який рух плода, як недоношеність, мала вага при народженні. Є патоспліна мегалія, це не тільки ЦМВ-інфекція, да? Катаракта, зміни кольору сітківки, зв'язок з голодом і годуванням, регрес навичок, гіпотонія з дискінезіями,
гіперкінезами, атаксія, стан шкіри, волосся, ну і макро- і мікроцефалія. Глютарова цидурія – це макро, проявляється макроцефалією, наприклад. Алгоритм діагностики, будемо закінчувати. Які наші дії? Перша дія і саме головна – клініка. Незважаючи на будь-які лабораторні потужності, генетичні, метаболічні, але думка повинна бути основана на клініці. А потім те, що думав лікар, він підтверджує метаболічними аналізами. Глюкоза крові, гази крові, аміак, лактат, тандемна спектрографія з визначенням амінацидурії і порушенням ацилкарнітинів, газова хроматографія сечі, гомоцистеїн, фолієва кислота, вітамін В12. Це, так скажемо, одне з основних. Далі, знов-таки наголошую, клініка на першому місці. МРТ головного мозку, краще МРС, додатково з МРТ, тому що на МРС ми можемо побачити оці метаболічні зміни, особливо мітохондріальні проблеми з піком лактату. Обов'язково загальне соматичне дослідження, тобто УЗД печінки, офтальмологічне загальне обстеження, що там на сітківці. Генетичне обстеження в залежності від аналізів і, саме головне, ідея лікаря. Що ви хочете шукати? Тому що панелі багато, повне екзомне секвенування не завжди дає певні відповіді, а у нас немає таких коштів, вибачте. Тому нам потрібно вибрати конкретну вашу ідею. Спочатку ідею, а потім панель. На цьому слайді, я сподіваюся, що ви його можете прочитати. Це був слайд з вебінару, який пройшов буквально місяць тому назад під егідою EPNS. Тут представлена табличка з тими метаболічними змінами, які лікуються і які не лікуються. Ті, які лікуються, фенілкетонурія, біотинідаза, B6-залежність, дефіцит фоліового рецептору, тобто з фолатом, дефіцит фолатів. Тільки звертаю вашу увагу, певний ген повинен бути, який пов'язаний з фолатами. Фол-1, глют-1 – це кетогенна дієта, дефіцит урідіну. Цироїд ліпофусциноз другого типу. На жаль, не лікуються перексисомні, лізосомні хвороби, інші цироїд ліпофусциноз, мітохондріопатії не лікуються, на жаль, поки що. Але такими шляхами йде зараз медицина після відкриття генетичних і метаболічних порушень. Тому сподіваємось, що ми цю табличку будемо збільшувати. Ще раз на українську мову переклала, що у нас лікується. Ще раз підтверджую, і дози написала. Піридоксин залежність, B6 даємо, фоліову кислоту даємо, дози вказала. Піридоксаль фосфат, коли є неефективність від піридоксину, пробуємо піридоксаль. Біотін, молібден, порушення молібдену – це ліки, які тільки досліджуються. Глют-1, кетогенна дієта, хвороба Менкеса, мідь пов'язаний гістидін, знов-таки є лікування в дослідженнях. Ну і так далі. І коензим Q10, і фолієва кислота в певних дозах, коли є дійсно дефіцит от цього гену, а не всім підряд, як зараз батьки розказують, як потрібно лікувати конкретну дитину. Хвороба з порушенням нуклеїнових кислот, урідіну. Треба давати урідін. Ну і так далі. Тіамін, обов'язково тіамін, але в високих дозах. Мітохондріальна епілепсія як лікується? Підтримується, не лікується, а як підтримується. Це лікування є симптоматичним і підтримуючим. Біодобавки з коензимом Q10, карнітин, аргінін може бути корисним для інсультоподібних епізодів, кетогенна дієта так само.
Лікування протиепілептичними препаратами – це дуже головне, ну, по суті, один із головних акцентів сьогодні, тому що ми неврологи, ми маємо арсенал певних ліків, і у нас є арсенал протиепілептичних засобів, які зараз навіть в Україні стають все більше і більше. І вибір – це дуже, скажімо так, відповідальний крок. Особливо при метаболічних змінах вальпроат краще не застосовувати, тому що є ризик індукувати літальну гепатотоксичність. Ламотріджин навпаки є, має нейропротекторну дію. Левітироцетам є препаратом вибору для міоклонічних нападів, а також і профокальних нападах. Можна зробити висновки, що метаболічна етіологія є одним із факторів розвитку епілепсії, і нам потрібно про це не забувати. Не скажемо так на першому місці, але не забувати, а іноді може і на першому місці. Особливо звертати увагу на судомовий інфантильний період, тому що саме в цей період якраз і проявляються метаболічні хвороби, і термінова наша діагностика і навіть вчасне ексівантібус лікування – спасає мозок дитини, що, який розвивається. Потрібен скринінг і клінічна, і аналізи, і МРТ головного мозку. Метаболічні епілепсії не мають одного симптому нападів, є підказки, треба теж про це знати і думати. Багато з них лікуються, на відміну від структурних, і потребують часто пробного лікування. Вибір епілептичного препарату – дуже відповідальний крок. Я хотіла би закінчити свою доповідь словами Махатми Ганді, що грам власного досвіду коштує дорожче чужих настанов. То я сподіваюся, що це моя доповідь буде якраз поштовхом для власного вашого досвіду. Дякую за увагу. Мої координати ви можете тут побачити. Дякую. Будь ласка, є питання, я буду відповідати. Дякуємо вам, шановні учасники. Чи є питання, будь ласка, ставте їх в чатику. Наразі я зараз не бачу жодного запитання. Є слова подяки. Дякуємо, Тетяна Іванівна, дуже змістовно, цікаво, актуально. Дякуємо за чудову лекцію. Питань я не бачу. Так, я розумію, що тема така важка, що тут потрібна конгрес, а не вебінар. Да. Я сподіваюся, Людмила Григорівна ще зробить і третій, четвертий, п'ятий і так далі конгрес, де буде присвячений тільки метаболічним, наприклад, епілепсіям. Ну, і метаболічним порушенням дитячої неврології, педіатрії на стику. Так, ну, будемо продовжувати, бо в нас вже... Питань немає, всім, так, Тетяна Іванівна, дякую. Дякуємо вам. Так, далі у нас наступна доповідь від Тараса Студеняка. Тарас, якщо ви мене чуєте, будь ласка. Так. Доброго дня, шановні колеги. Чи мене добре чути, чи мене видно? Так, чуємо вас. Тоді я з вашого дозволу почну. Величезне дякую організаторам за можливість виступити з такою непростою темою, яка є надзвичайно складною і тільки стає складнішою. Я хотів почати з такого питання, чи впливає генетика на хірургію епілепсії. Власне, ми останнім часом почали у нас в центрі в Ужгороді задавати собі питання розширення хірургічного лікування, так як в нас є вже досить великий досвід при скроневих лобектоміях, позаскроневих лобектоміях, і ми вирішили розширити втручання в паліативному напрямку, почати робити паліативну хірургію епілепсії. І вийшло якось так цікаво, що коли я поїхав на курси в Брно по паліативній хірургії епілепсії, перше, про що почали говорити під час паліативної хірургії, це генетика. Було для мене надзвичайно неочікувано.
І після цього ми активізувалися в генетичному напрямку обстежень. І я хочу в своїй доповіді розказати вам про то, де корисна генетика, в чому дає вона перевагу, де ми можемо її використати, щоб покращити ефективність лікування пацієнта. І не тільки, тому що генетичні обстеження, крім лікування, дають нам дуже багато іншої важливої інформації. Я попробую за 30 хвилин вам це все розказати. Я дуже вам вдячний, що у вас є терпіння, що кінець дня, всім хочеться відповісти, але повірте, інформація цього вартує. Трошки про мене. Мене звати Тарас Студеняк, я лікар-епілептолог з Ужгорода. Я працюю в нейрохірургічному центрі, але в нас багато пацієнтів фармакорезистентних, які розглядаються пацієнт, як кандидати на хірургію, і тут генетичні обстеження є дуже важливими. І, власне, переходжу далі. Погляньте, це такий досить типовий слайд, що грубо у нас почалися визначення різних генів, які є причиною епілепсії в кінці 90-х, на початку 2000-го. Наприклад, погляньте якраз SCN1A, який є типовим маркером для синдрому Драве, був відкритий десь у 2000-му році, але поступово, якщо спочатку це була ера каналопатії, то в подальшому почала виявилася ера нового секвенування і почали визначатися мікродиляції, і ви бачите, з кожним роком все більше і більше нових генів відкривається. І ми все більше і краще можемо діагностовувати. І саме важливо, за останні декілька років ці обстеження стали доступні багатьом пацієнтам. Тобто вартість генетичного обстеження стала менше, а кількість генів, на які ми можемо обстежувати, стала більше. І з кожним роком це стає все краще. І якщо декілька років назад ми думали про обстеження пацієнта таргетно на один ген, то зараз мова про обстеження на один ген вже практично не йде. Це панельне генетичне тестування і інколи дослідження екзому. То я думаю, що за пару років ми всім будемо робити одразу екзом. У мене таке відчуття. Що нам дає генетичне тестування? Перш за все, це мова йде про встановлення діагнозу. Це є отримання прогностичної інформації, тобто ми можемо спрогнозувати перебіг захворювання, доброякісне, не зовсім. Це отримання лікувальної інформації, тобто даних, які нам напряму можуть вплинути на лікування. Це уникнення небажаних обстежень. Тобто якщо ми встановимо діагноз за допомогою генетичного тестування, нам буде вже потенційно не потрібен ряд обстежень. Часто пацієнти можуть отримувати чітке пояснення, який в них діагноз. Ви знаєте, люди дуже тяжко переносять діагноз криптогенна, да, або неуточнена епілепсія. Люди хочуть чітко знати і розуміти причину своєї хвороби. І що саме важливо, генетичний результат може вплинути на репродуктивні рішення. Інколи навіть робиться прогностичне тестування, це коли у пацієнта нема діагноза, а ми вже його обстежуємо, наприклад, це членів родини або пацієнтів з підозрою, і позитивний результат дозволяє прогнозувати, як буде далі. І іде величезна кількість досліджень, і можливо з часом, якщо ми визначимо, що у пацієнта є генетичне відхилення, потенційно з часом появляться ліки, які дозволять допомогти хворому ще до того, як хвороба в нього проявилася. Це надзвичайний і фантастичний результат. З іншого боку, є ряд ризиків, про які не варто забувати. Це піднялося питання в Штатах, тому що генетичний діагноз може вплинути на страхування, на різні ризики, на сімейні обставини. І тут мова йде не стільки про епілепсію,
А, наприклад, в цілому, в загальному, наприклад, у пацієнта, наприклад, приходить аналіз, що в нього великий ризик, наприклад, раку прямої кишки в молодому віці. І страхова компанія не хоче його страхувати, бо в неї є ця інформація. Або, наприклад, у нас є пацієнт із якоюсь аномалією в гені, який відповідає за синдром Древе, хоча в нього синдрому Древе нема. Чи можна йому водити автомобіль? І тому тут треба з пацієнтами говорити. І, власне, тому в Штатах в 2008 році був прийняний закон, що людей не можна переслідувати по результатам генетичних обстежень. Хоча вони дають дуже багато. І, знаєте, мене інколи цікавить, от якщо воно так все розвивається, зараз дослідження екзому теж стає допустиме. Наприклад, от чи обстежувати близьких, знайомих, чи обстежувати майбутніх сім'ї. Можливо, ми дійдемо до того, що сім'ї будуть обстежуватися на генетичну сумісність. Таке можливе. Хоча це тема не сьогоднішньої лекції. Що важливо, що ще яка є річ часто, яку десь не розуміють, що негативний результат не виключає діагнозу генетичної епілепсії. Їх зараз стільки є різних варіантів, що не обов'язково негативне, і висновок каже, що у пацієнта немає генетичної форми епілепсії. З іншого боку, негативний висновок є теж дуже корисним. Наприклад, тобто ми можемо сказати, так, негативний результат говорить, що у вас немає ось тих тяжких форм енцефалопатії, про які ми знаємо. І негативний результат мені корисним. Просто про це теж треба розуміти. І саме важливе питання, яке часто задають колеги, коли ставити питання про тест пацієнту і коли йому пропонувати? Першою йде думка лікаря. Лікар тут основний, і про це дуже вдало говорилося, що перше – це питання, чи потенційно у пацієнта можливе генетичне захворювання. Для цього потрібно знати його анамнез і знати його клініку. Бо, наприклад, якщо возимо, що у пацієнта була черепно-мозгова травма, в нього є забій полюса лобної частки, в нього виникли епілептичні напади, і ми маємо активність над лобною часткою, то тут генетику не зробиш. Але якщо у пацієнта потенційно є генетичне захворювання, воно можливе, розглядається питання основне, чи принесе обстеження користь. Наші дії мають приносити користь пацієнтам. Тобто і варто просто задати питання, чи можуть результати тесту призвести до суттєвої зміни в діагностиці. Ну, наприклад, це от, ми маємо, наприклад, дефіцит транспортеру глюкози, хворобу Девіво. І зрозуміло, якщо в нас є цей підтверджений діагноз, ми не будемо шукати фокальні кортикальні дисплазії. Ми не будемо робити ПЕТ за шалені гроші або, наприклад, робити відео-ЕГ-моніторинг сну. Це не потрібно. У нас є результати генетики, які чітко дає нам діагноз. Чи може результат тесту привести до зміни до оптимального лікування? Тобто, чи результат призведе нам до покращення? Чи може мати результат якісь інші позитивні чи негативні наслідки? Тобто люди завдяки тесту будуть знати, яка в них хвороба, діагноз. Це чудово. Тобто, і чи може вплинути тест на рішення про продовження роду? Наприклад, в мене був випадок, це дитина з лізенцефалією, і в мами було чітке запитання. Ми зрозуміємо, що причина епілепсії зрозуміла, що це лізенцефалія. Прогноз по нападам, тобто прогноз зрозумілий, лікування, на жаль, зрозуміло, що воно не дуже перспективно. І тобто на перші три питання відповідь особливо ні. Але четверте питання, мати говорить чітко, я хочу ще одну дитину, будь ласка, обстежте, чи в мене є така можливість, що в мене теж буде в наступної дитини такий же діагноз. І якщо ви кажете, що така можливість є, я тоді розглядаю питання про усиновлення. Якщо ні, то ми плануємо другу вагітність. І по-простому, коли у вас є пацієнт і у вас є на одне із цих питань відповідь так, то пропонуйте тест. І його тоді варто робити. Що дуже важливо по тестуванню, коли приходять результати, їх обов'язково треба обговорити з пацієнтами і членами їх родини, тому що часто люди не розуміють результатів.
вони не розуміють питання гетерозигот, гомозигот, автосомно-домінантний, автосомно-рецесивний, варіант невідомого значення. Для пацієнта це є проблемою, і це може викликати в нього десь занепокоєння. І усі отримані результати мають бути чітко проговорені з пацієнтом і повинні обговоритися з лікарем, який має досвід у генетичному обстеженні. Це може бути генетик, це може бути епілептолог, бо тут завжди трошки є питання, що варто і то. Я зазвичай, якщо отримую якийсь результат, я консультуюся з нашим генетиком завжди разом, тому що є дуже багато нюансів. І ще така важлива річ – це є обробка інформації по варіантам невідомого значення. Тобто, наприклад, в нас приходить, що, наприклад, виявлено якийсь ген, невідомо, чи він патологічний чи ні, але він не такий, як би мав бути. І тоді ми дивимося потенційно, яке відхилення може провокувати цей ген, і чи є, чи вкладається це нам в клініку пацієнта. І від цього рухаємося. Наприклад, може бути варіант, що є патологічний ген, але який є автосомно-рецесивний, і він не проявиться в даного пацієнта. Але є репродуктивні ризики, про що теж потрібно розуміти. Уже говорилося про це, я на цьому слайді вивів декілька випадків, коли знання генетичного діагнозу напряму впливає на лікування. Тобто, якщо в нас є перший варіант SCN1A, це ген ДРВ, ми знаємо, що нам не бажані одні препарати, да, і ефективний стріпентол. А, наприклад, якщо це дефіцит транспортера глюкози, то чітко зрозуміло, що нам потрібна кетогенна дієта, і нема сенсу втрачати час на використання інших антиконвульсантів. І що важливо, є ряд препаратів, які ніби взагалі не входять до нашої звичної сфери. Тобто ми привикли лікувати антиконвульсантами, а є зовсім інші препарати, які можуть бути ефективними. Наприклад, хочу показати деякі результати ефективності. Наприклад, це дослідження Пенга і співавторів. Вони взяли практично 280 дітей, які мали фармакорезистентну епілепсію і не мали чіткої причини на МРТ. Тобто норма на МРТ і фармакорезистентна епілепсія. І поробили всім панельне генетичне тестування. Так ось, в третини дітей вдалося встановити діагнози. Тобто чітко встановити діагноз, що в них за захворювання. В той же час із цих 86 пацієнтів, у кого був встановлений діагноз, 34 виявилися форми, які піддаються лікуванню. Їх, тобто, хтось, у нас є генетичне захворювання, яке ми можемо чітко і ефективно лікувати. І як наслідок, із тих пацієнтів, в кого завдяки генетики був встановлений курабельний діагноз, половини повністю пройшли напади, а ще великої частки нападів стало значно менше. Ось на слайді справа ви бачите лівий стовпчик – це пацієнти, які стали вільними від нападами, а в правому стовпчику – пацієнти, у яких виникло клінічне покращення і генетичні аномалії, які були діагностовані. Так ось, практично всі ці генетичні аномалії ми можемо зараз діагностовувати. Да, інколи технічно складно, да, це несе певну витрату, але це доступно і це реально. Успіхи зовсім інших препаратів. Генетичне знання про те, що є причиною нападів, дозволяє, розуміючи їх патогенез, розглядати зовсім інший варіант лікування. І, наприклад, це стаття, де дітям із GRIN2A мутацією, яка асоціюється з ранньою епілептичною енцефалопатією, давали мемантин. І погляньте на шкалі, це от частота нападів на фоні дачі мемантина. Тобто чітко, як дитині ввели мемантин, тобто перша половина слайду давали лакосамід, рофінамід, вальпурат йшов постійно, ввели мемантин, і в дитини чітко знизилася частота нападів. Знаєте, і якщо раніше заходять медпредставники, і ти кажеш, у вас є противосудомні препарати? Кажеш, ні, навіть не заходьте, я займаюся тільки епілепсією. То тепер вже цікавлюся мемантином.
що звично, але опять же, це мутації і реально діагностовувати. Це, до речі, ЕЕГ дитини до мемантина і після мемантина. Не дуже хороша якість, але це успіх, це дуже добре. Ще дуже цікава робота від італіянських авторів на чолі із Тізіаною Пісано. Мені пощастило з нею познайомитися, мене перше вагу ім'я звернуло, яке надзвичайно цікаве, вона сама з Флоренції. Що вона зробила? Вона описала серію із 15 випадків дітей із енцефалопатією ранньою дитячою. На фоні, ви бачите, патологічного гена KCNQ2. Ну, назви назвами, головне це бачити. І вона показувала свій досвід лікування. І повірте, більшість дітей увійшли в чітку ремісію на фоні високих доз карбамазепіна і фенітоїна. Тобто табличка зліва – це діти, які отримали одні препарати, їм дали карбамазепін, вони вийшли в ремісію. З іншого боку, діти, яким дали фенітоїн, які вийшли в ремісію. Да, тут не 15 пацієнтів, ще були 3 пацієнти, пацієнт в повній ремісії на левіцетамі, в повній ремісії на ламотриджині і на топірамаксі. Але класно. І тут, розумієте, це енцефалопатія перших років життя. Ми не привикли в перших роках життя дитині давати велику дозу карбамазепіна і фенітоїна. А тут виходить, що для цієї мутації це оптимальний варіант. І це міняє тактику. А ви ж знаєте, ви ж професіонали. Якщо ми не зупинимо енцефалопатії за перший рік-два напади, то буде біда. А тут генетика дозволяє нам зробити швидкий правильний рух. Щось трошки мене слайд матюкається. Дослідження по еворолімусу. Туберозний склероз. Тут є дещо гірша ситуація. Не така висока ефективність, але в цілому на фоні призначення еворолімуса багатьох пацієнтів знизилася частота нападів. Дана значно вона знижилася, десь тільки, бачите, зниження частоти нападів на 50% було в 20%, на 75% десь 15%, але в цілому пацієнти зреагували. І це є добре, це новий препарат, який йде скерований на МТОР-організм. Ну, туберозний склероз ми діагностуємо, правда, і без генетичного аналізу, ми можемо тільки підтвердити, які варіанти, тому що у нас є класична. І тут я хочу розказати випадок про те, що як нам може бути корисна генетика, навіть якщо не веде до прямого результату. Це пацієнт, хлопчик, в якого зразу була досить сильна затримка розвитку. Тобто він тільки зараз, наприклад, почав сидіти, він самостійно не ходить, в якого почалися поліморфні напади, в тому числі інфантильні спазми. Він був нечутливий до терапії, потім зреагував на сабріл, був в ремісії тривалий період, але напади відновилися. МРТ норма. І ось ЕЕГ пацієнта, да, тобто, грубо кажучи, гіпсаритмія, нічого хорошого. Але ми робимо пацієнту генетичне обстеження. Чому робимо? Він фармакорезистентний, у нас немає ніяких похилень, і діагностовуємо патологічну мутацію в одному із генів. І опять же, як виявилося, це так званий синдром Кліфстра. Мушу вам чесно сказати, що я про існування синдрому Кліфстри, я десь про нього чув, але я про нього нічого не знав, поки я не діагностував цього пацієнта. Але далі відбувається пошук. Не дивлячись на те, що пацієнт зараз фармакорезистентний, завдяки банальному Google знаходиться методичка, навіть переведена на російську мову, про синдром Кліфстри, де описується основна хвороба і принципи лікування, і то, що да, в цих дітей буває епілепсія, але не завжди вона піддається лікуванню. Відповідності від цього разом з мамою вдалося вийти на організацію пацієнтів із синдромом Кліфстри. І в подальшому навіть є спеціальні групи у Фейсбуці для синдрому Кліфстри, і погляньте, це 1500 учасників. Тобто, грубо кажучи, починаючи з того захворювання, про яке ти майже нічого не знаєш,
після встановлення генетичного діагнозу ти знаходиш групу із 1500 людей з подібною проблемою, з якими можна обговорити саму проблему. І, власне, зараз шукається епілептолог з досвідом лікування цього синдрому. Я дуже сподіваюся, що, можливо, в групі буде хтось, хто має великий досвід з цим захворюванням, тому що розглядається зараз питання, можливо, про використання стероїдів і багато думок. І що саме важливе, чому я намагаюся вчити батьків пацієнтів або родичів, особливо якщо є молоді, активні, це налаштування системи оповіщення по науковим статтям. Звісно, немає часу слідкувати за кожним генетичним синдромом, що відбувається в світі. Але, наприклад, настроїти чи PubMed, чи Google Academic, чи будь-яку іншу наукову сферу, щоб вона посилала всі нові статті, інформації стосовно генетичних захворювань, це просто. Наприклад, в мене є пацієнти із кільцевою 14-ю хромосомою, є випадок того ж Дерве, і де настроюється просто пошук, і вони постійно дивляться, що є нового, що є нового, що є нового. Наприклад, є ряд досліджень, де пробують от SCN1A, тобто ген Дерве, змінити і попробувати за рахунок епігенетичних механізмів вилікувати пацієнтів, і це рухається. І сам родич пацієнта десь частково може це відслідкувати. Я кажу, ну буде у вас якась стаття по лікуванню, що ви побачите, що воно ефективно, відправляйте, будемо дивитися, ми рухаємо разом. Але ми вже знаємо, де шукати, що це не просто дитина, в якої є епілептичні напади. Ні, це пацієнт з конкретним діагнозом, генетичним. І, можливо, це дозволить нам знайти відповідь краще і швидше. І, звісно, батьки не тратять час на пошук якихось інших рішень, там не п'ють настойку рогов оленя або ще щось інше, не шукають парамедицини, вони розуміють, що сталося. Так. Це я більше хотів сказати, що пацієнт має самостійно завжди приймати рішення. Так, це тестування членів сім'ї. До речі, ви повинні розуміти, що зараз більшість служб, вони якщо мають одного пацієнта із діагностованою формою, яка є спадковою, часто навіть безкоштовно обстежують членів сім'ї. Ми це робили неодноразово. І тут повертаюся до питання, з якого почав, а як же хірургія? Чи впливає генетика на хірургічне лікування пацієнтів з епілепсією? То табличка зазвичай всі ділять, що є там форми генералізовані і є вогнищеві. І от якщо в нас є вогнищеві напади і в нас є структура якась на мозкові, то ми тоді оперуємо. Якщо в нас генетична ідіопатична форма, то тут немає що думати про епілепсію. Але останнім часом виявилося, що це зовсім не так. І мені вдалося послухати і, власне, самого автора цієї статті, і почитати про те, як може ставитися питання про хірургію пацієнтів з генетичними формами епілепсії. І це тут десь більше деталі про різні види генетичних форм епілепсії. Правда, тут багато туберозного склерозу, це mTOR pathway. Але в цілому, що навіть при генетичних формах епілепсії інколи робиться хірургія, яка може бути ефективна. Зараз ви зрозумієте, чому. І це один із, напевно, самих важливих слайдів. Тому що є цілий ряд генетичних аномалій, які викликають структурну епілепсію. Це є, перш за все, одна річ, коли зрозуміло, що це, наприклад, ген, який відповідає за множинні каверноми, лізенцефалію. Але, наприклад, є гени, які відповідають за гемісфери мегалія, коли хірургія ефективна. А саме важливе, що є ряд генів, патології яких викликає утворення фокальних кортикальних дисплазій. І, наприклад, в такій ситуації при діагностиці цього гена ти розумієш, що у пацієнта найбільш ймовірно є десь фокальна кортикальна дисплазія, яку ми не бачимо. І ти тоді більш впевнено, аргументовано пояснюєш пацієнтам, у вас десь є в корі порушення міграції, давайте шукайте, давайте ультратонкі зрізи, давайте тритестові МРТ,
давайте десь розглядати варіанти, можливо, кудись їхати і робити інвазивні моніторинги. Це є надзвичайно важливим. І це рухається. І з кожним роком, мені здається, це стає все краще. І, ну, моє переконання, що там через 5-10 років ми будемо починати з генетичного обстеження. До речі, в США ця ж лабораторія Invitae, вона зараз тестить, якщо я пам'ятаю, всі діти з епінападами, крім типових фебрильних судом, всім проводиться генетичне тестування зразу. Тобто вони порахували, що це економічно доцільно. І генетичні епілепсії, вони почали виходити за межі виключно генералізованих і за межі цього, за межі генералізованих і за межі неструктурних. Тобто вони десь є вже на структурну патологію, да? Наприклад, той же туберозний склероз, множинні каверноми. І закінчуючи вашу доповідь, хочу розказати один із клінічних випадків, над яким ми зараз думаємо. Це пацієнт ще не в хірургії, але ми розглядаємо його як кандидата на хірургію, і я хочу пояснити вам ход наших думок. Тобто це хлопчик 13-го року, йому зараз 7 років. І в нього епілептичні напади виникли буквально півтора року тому, але почалося з того, що в нього вже була затримка розвитку раніше. Він пізніше сів, він пізніше почав ходити, в нього була затримка. І тут в нього виникають напади. Напади клінічного типу абсанців і множинних атонічних нападів. Тобто він падає десятками на добу, вальпурати, левітіроцетам, клобазам, я не буду перечитувати, ви бачите, всі неефективні. І у пацієнта діагностовано генетичну аномалію. Дана аномалія асоціюється із синдромом Рета. І що важливо, це, до речі, ЕЕГ пацієнта без якихось значних змін. І це МРТ пацієнта, правда, тут не півтора теслове, тут менше теслове, але це ж його, в нього повторне МРТ через рік. І погляньте, навіть не дивлячись на те, що сила магнітного поля різна, то чітко видно розширення звивин, і найбільш ймовірно, це МРТ в динаміці говорить, це там різниця між ними, не пам'ятаю, близько року чи менше року, ідуть прогресуючі явно атрофічні зміни кори. Тобто і виходить таким чином, що ми маємо пацієнта з одного боку з генетичною аномалією, фармакорезистентного, з атонічними нападами і прогресуванням когнітивних змін і атрофії кори. І постало питання про можливість кальозеотомії для профілактики атонічних нападів. І стоїть основне питання, наприклад, чи зараз пробувати далі антиконвульсанти, які він не приймав, чи ставити питання про хірургію. Знаючи генетичну патологію, почався проводитися пошук статей стосовно лікування епілепсії у цих пацієнтів. І практично всі публікації, які ми знайшли, не показали якоїсь високої ефективності антиконвульсантів. Тільки було пару статей, що вальпроєва кислота ефективна, але даний пацієнт, на жаль, не зреагував на неї. З іншого боку, ми почали розглядати питання, чи кальозеотомія ефективна у цих дітей. І, наприклад, був знайдений випадок, це корейські колеги, в яких була дитина з таким же діагнозом, фармакорезистентна, вони зробили кальозеотомію, правда, не зробили тотальну кальозеотомію, але якщо до того дитина мала до декількох десятків нападів в день, то після кальозеотомії дитина має 2-3 напади в місяць. І, наприклад, в даний момент ми розглядаємо найбільш ймовірно питання про кальозеотомію цієї дитини. Звісно, на кальозеотомію ми використовуємо в першу чергу, це коли у нас є фармакорезистентні пацієнти з дроп-атаками і, звісно, з грубими когнітивними змінами.
Власне, на цьому я хотів закінчити свою доповідь. Я сподіваюся, що інформація була вам корисною, і ми завжди з вами намагаємося зробити з хворого мозка здоровий. Ой, з хворого здоровий, а час, наш ворог, він намагається навпаки нам завадити. І я сподіваюся, що генетичне тестування буде корисним, але в кожного конкретного пацієнта ми шукаємо вигоду. Тобто, да, ми працюємо, ми намагаємося, але ми намагаємося, щоб все було якнайкраще. Дуже дякую вам за ваш час, дякую за можливість виступити. Мені було дуже приємно. Передам виступати. Якщо є запитання, я тоді на них відповім. Чи було запитання? Ну, да. Галина Олексіївна, я під високий монтаж використав, щоб показати, що це гіпсаритмія, що груба активність. Да, зазвичай, звісно, на розпечатках, коли ми видаємо, ми зменшуємо, ми округляємо, що, да, що ми там підняли до 200-300 мікровольт. В цьому плані це я більше хотів показати грубість активності, але дякую, це слушно. Я в слідуючий раз попробую використати два слайди, тобто показати і на високому монтажі, і на низькому монтажі. У мене ще був слайд із біполярним, з бананом, але я вирішив не загружати презентацію. Тарасе Олександровичу, було питання стосовно доз. Так, я зачитаю його зараз. Які дози мемантину ви використовуєте? О, я коли це використовував, я це чітко йшов по інструкції, у мене був тільки один такий пацієнт. Тобто я йшов по інструкції, я дивився, я зараз вам сходу не скажу, я не пам'ятаю, не буду придумовувати, тобто я не пам'ятаю. Але варіант, розумієте, варіант лікування, це тому то і клас, просто да, десь генетика не завжди ефективна, але є випадки, коли вона високоефективна, і якщо є можливість допомогти, то нею варто скористатися. Вас не чути, Дмитро, я здається, ви говорите, я не впевнений. Дуже перепрошую, збої. Зараз мене чутно? Так, так, зараз вас чути прекрасно. Угу. Так. Є запитання, можливо ли дані, щоб спілкуватись з викладачом? Шановні учасники, будь ласка, пишіть ті запитання, які ми не озвучили, дуже перепрошуємо, ви отримаєте відповіді наприкінці вебінару, коли вийдуть спеціалісти, зможуть вам відповісти. Перепрошуємо, що ми надали завчасно відповіді. Всі запитання, які були, які ми не відповіли, ми записали їх і ми дамо відповіді. А зараз, будь ласка, якщо є до Тараса Олександровича запитання, пишіть, зараз ми їх зачитаємо, і Тарас Олександрович на них відповість. Просять ще раз слайд з контактами. Але я не можу відкрити, бо у вас документ якийсь. Так, давайте я зараз я вимикаю. Ну, можу сказати, що ми більше хірургічний центр, тобто ми завжди дивимося в плані більше хірургії, але, опять же, розумієте, це для мене було, коли я прийшов на ці курси, і я прийшов паліативна хірургія, дитинство і перший слайд із генетикою, і ну, для мене це був шок. Тому я думаю, що за цим майбутнє. І саме важливо, це просто, колеги, ви можете освоїти генетичне тестування, це не є складно, це навіть можливо дистанційно. Тобто можна навіть зробити так, що приїжджає пробірка до пацієнта додому і
Да, там є багато нюансів, але це все можливо. Дякую вам величезно, колеги. Я мав величезне задоволення виступати перед вами. Ну і з Миколаєм вас, тому що відпочиньте з вашими родинами, як годиться, самими близькими. З усіма зараз не можна, а самими близькими – це саме головне. Спасибі вам. Чи чутно мене, будь ласка? Ага, бачу. Наступний доповідач – Наталія Олександрівна Пічкур. Наталія Олександрівна, ваша презентація вже в ефірі, ми її бачимо, просимо вас приєднатись. Так, є, ви в ефірі, ми вас чуємо, бачимо, будь ласка. Да. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні моя доповідь буде, як завжди, присвячена рідкісним хворобам, і це буде мукополісахаридоз. Я очолюю Центр орфанних захворювань при НДСЛ «Охмадит» МОЗ України. Це моя декларація, я є міжнародний експерт, а також в освітніх проєктах, таких як Takeda, Biomarin, Genzyme, Nutri, це та компанія Sobi. Для того, щоб зрозуміти, що собою являє мукополісахаридоз, треба, по-перше, звернутися до основ і визначити, що ж таке лізосомні хвороби накопичення і які є основні їх положення. До лізосомних хвороб накопичення входить близько 60 моногенних захворювань, сумарна частота яких одна. Один випадок на 7 тисяч новонароджених. Причиною розвитку лізосомних хвороб накопичення є порушення лізосомальних гідролаз, але й інших лізосомних і нелізосомних протеїнів, це мембран асоційованих протеїнів, які відіграють ключову роль у функції лізосомної системи клітини. Чому моногенні? Тому що один ген змутований ген продукує неправильний білок, тобто протеїн, і таким чином ми бачимо порушення функції розщеплення високомолекулярних речовин в організмі і накопичення макромолекулярних субстратів. Лізосомні хвороби характеризуються системним залученням різних органів і систем. Це пов'язано з тим, що лізосоми входять до будь-якої клітини, крім еритроцитів, тобто кожна клітина організму, крім еритроцитів, має лізосомальну систему. Найчастіше вони дебютують в дитячому віці, але все ж таки їх дебют десь відстрочений, скоріш за все, десь з 6 місяців і старше. Вони характеризуються прогресуючим перебігом, що призводить до передчасної смерті хворого, і понад дві треті форм лізосомних захворювань є нейронопатичними формами, і вони прибігають з досить серйозним ушкодженням нервової системи, це когнитивні розлади, це рухові розлади і, звичайно, психоорганічна деменція, судомні синдроми, порушення зору та слуху. Лізосомні хвороби – це група генетичних, яка виникає, як я вже сказала, внаслідок дефекту функції лізосом. І мукополісахаридози є одним із різновидів цих захворювань. Це десь друге місце в структурі поширеності, в структурі лізосомних захворювань. На сьогоднішній день описано 11 з ті, які беруть участь у катаболізмі таких макросполук, як глюкозамінглікани. І глюкозамінглікани розщеплюються 11 лізосомами, і десь 11 ми маємо в класифікації, приблизно 11
класифікаційних нозологій глюкозамінгліканів, мукополісахаридозів, вибачте. Глюкозамінглікани уявляють собою полісахариди, які мають у своїй структурі дисахаридні одиниці. І перша назва глюкозамінгліканів була мукополісахариди. І тому історично ця група захворювань, яка пов'язана з порушенням саме цих речовин, отримала назву мукополісахаридози. За сама поширена класифікація, то є біохімічна класифікація, у зв'язку з тим, яка структура, яка макромолекулярна речовина в лізосомі не деградується, таким чином і накопичується, таким чином є поділ класифікаційні на лізосомні хвороби, серед яких виділяють мукополісахаридози, ліпідози, муколіпідози, глікопротеїни, нейрональні цироїдліпофусцинози та інші. Тобто це досить така поширена класифікація, яка має ще інші підкласи. Патогенез лізосомних хвороб такий, що первинний біохімічний дефект, а це саме мутація в гені, призводить до того, що активність протеїну, продукту цього гену є неактивна, що призводить до специфічного накопичення субстратів, метаболітів. Таким чином обтяжується субстрат клітину, цитоплазму клітини, і, звичайно, чим більше таких клітин накопичується в тканині, ми вже маємо порушення на рівні тканини, органів, і потім вже, звичайно, це все виливається в комплекс мультисистемної клінічної картини, яку вже лікар бачить, досліджуючи хворого. Як я вже казала, мукополісахаридози мають на сьогоднішній день виділяють 9, 11 є клас, які приймають тому участь, 9 типів, і мають також епоніми, тобто, наприклад, перший тип має декілька варіантів, це складний нейронопатичний тип Гурліра, потім проміжний Гурлір Шає і легенький Шає. В першому типі, звичайно, є нейронопатичний тип, важкий, це синдром Гурліра, і є більш м'які фенотипи за клінічними фенотипами, це тип Шає, і інші вони далі будуть продемонстровані. Хвороба Хантера, вона має два типи, це перебіг з ураженням нервової системи, нейронопатичний тип і ненейронопатичний тип. Чистий тип – це хвороба Сан-Філіппо, вона має 4 підрозділи А, Б, С, Д. Це виключно нейронопатичний тип, при якому ми бачимо досить складне порушення центральної нервової системи. Тип, при якому не є нейропатичний, він, скоріше за все, є кістковий тип. Це хвороба Моркіо, типи А і Б, порушується виключно кісткова система. І менталітет, центральна нервова, не ушкоджується, я маю на увазі функції інтелектуальні. Ну і далі також не будемо зупинятися на них. Нами було проведено дослідження, це на 2016 році, це було 279 пацієнтів в нашій клінічній базі, це єдине місце в Україні, де проводиться діагностика і існує, я б сказала, клінічна база пацієнтів з хворобою Гошен. Найстаршому пацієнту у нас 78 років, найменшому у нас пацієнт 4 місяці. Ось, і як ви бачите, мукополісахаридози розділяють, як ви бачите, мукополісахаридози десь тут набувають друге місце. І на першому місці хвороба Помпе. І ви бачите, що найбільш поширеним типом в структурі саме мукополісахаридозів є хвороба Хантера, а так званий другий тип. Основні симптоми мукополісахаридозів. В першу чергу це синдром множинного дизостозу. Які б не були прояви у пацієнта, чи то нейронопатичні, чи не нейронопатичні, чи вісцеральні, і це може бути
без уражень там, центральної нервової системи, то ми все ж таки завжди будемо мати ознаки у даного пацієнта синдром множинного дизостозу, який виявляється в кіфозі, в сколіозі. У маленьких дітей досить цікавий перший симптом, який з'являється, коли дитинка починає сидіти, з'являється такий гібус. То вже повинно насторожити педіатра, коли він бачить такий гібус, і запитати, чи нема в цієї дитини не тільки рахіту, але в першу чергу хвороби накопичення. Це деформація пальців по типу спускового гачка, це дисплазія кульшових суглобів, це деформації колінних суглобів, і зрідка можуть виникати кістозні ураження, кістозні деформації кісток. Іншими проявами є кардіальні прояви, це гіпертрофія лівого шлуночку, так звана компенсаторна гіпертрофічна кардіоміопатія, ішемічна хвороба серця може бути у цих пацієнтів, і, звичайно, потовщення стінок мітрального та аортальних клапанів. Тут ви дуже бачите на макропрепараті, що робить з клапанним апаратом серця, стулковим апаратом серця мукополісахарідоз. Досить цікавим є ураження дихальної системи. Це в першу чергу гіпертрофія тканин, звуження верхніх дихальних шляхів. Я повинна сказати, що першими симптомами можуть бути симптоми взагалі отиту у цих пацієнтів, закладеність носа може бути завжди, тобто ці діти завжди, так би мовити, сопливі. Хронічний напряг слизової носа, шумне дихання, звуження трахеї, потовщення голосових зв'язок, макрогласія, може бути обструкція дихальних шляхів. І те, що заважає робити ці діти, дійсно, з народження мають досить великий відсоток хірургічних втручань, на превеликий жаль, у цих пацієнтів є складнощі з проведенням трахеального наркозу, тому що проходить у цих анатомічно є інфільтрація трахеї і може бути і дихальна обструкція, і є трахомаляція, тобто з іншого боку надгортанниковий хрящ досить міцний і такий ригідний, а далі, наприклад, трахея може бути розм'якшена і проблеми з інтубацією у цих пацієнтів досить спостерігаються часто. Іноді розказують анестезіологи, що вони таких дітей так і не змогли заінтубувати, щоб провести їм планове оперативне втручання. Порушення органу зору, це постійно прогресує, це світобоязнь, може розвинутися саме складне ураження, це, звичайно, глаукома. Так би сказати, якщо підбити висновки, то можна сказати, що глюкозаміни глікани, вони загалом уражають сполучну тканину. І точкою мішенню органу, органом мішенню при мукополісахарідозі є, звичайно, сполучна тканина і ті органи, в яких вона досить широко представлена. До абдомінальних проявів також, як ви бачите, знаходиться це вісцеромігалія і абдомінальна протрузія. І в цих дітей, як я вже сказала, досить часті пупкові кили. І ці діти вже з 6 місяців можуть часто оперуватися, а потім там проблеми і всі інші проблеми. Крім того, в цих дітей бувають часто хронічні діареї. І таким чином тут представлений пацієнт, де ви бачите з типовими ознаками фенотипового мукополісахарідозу, ще є і кила. Як я вже сказала, глюконамінгликани в основному це метаболізм в першу чергу сполучної тканини. Існує чотири типи основних різновидів, які це дерматансульфат, гепарансульфат, кератансульфат, хондроїтинсульфат. І, звичайно, вони представлені, наприклад, дерматансульфат в еластичних волокнах, гепарансульфат в нервових тканинах, клітинах, а кератансульфат – це хрящі, рогівка і так далі. І саме який клас глюкозамінгліканів накопичується, така фактично і формується форма мукополісахарідоза. Тому
клінічні прояви мукополісахаридозу залежать від дефіциту ферменту і типу тканин, в яких накопичується той чи інший, наприклад, глюкозамінгликан. Ну, наприклад, мукополісахаридози, при якому накопичується дерматансульфат, кератансульфат або хондроїтинсульфат, вони найчастіше формують скелетні порушення, це МПС 4А, це 6-й тип і 7-й тип, так називаємо хвороба Слая. Мукополісахаридози з накопиченням гіперансульфату найчастіше це, враховуючи так, що вони широко представлені, накопичуються в нервових тканинах, це виключно мукополісахаридоз третього типу, хвороба Сан-Філіппо, ми маємо нейронопатичну форму, і ферментна недостатність численними шляхами біохімічного перетворення глюкоз амінгліканів, вона призводить до ураження як центральної нервової системи, так і скелетних порушень. І такими яркими прикладами можуть бути мукополісахаридоз першого та другого типів. І так, як я вже казала, в нашому спектрі мукополісахаридозів найчастіше зустрічається мукополісахаридоз другого типу або синдром Хантера. Це друге захворювання, як з класу лізосомних хвороб накопичення, який має X-щеплений тип успадкування. От ви бачите чудово, це таке класичне фото родини, де ви чітко можете бачити жінку, яка передає мутацію хлопчикам. І тут ви бачите крайні хлопчики на даному фото, які вже мають 100% ознаки мукополісахаридозу. Що таке хвороба Хантера? Це один із типів і генетичне захворювання, яке переважно вражає, як я вже сказала, як щеплений тип успадкування, виключно чоловіків, але в залежності від ефекту леонізації, тобто яка хромосома, чи материнська, чи батьківська активуються в організмі, може виникнути і хвороба у дівчинки. І в нас вже є таких 3 випадки, коли у дівчинки також діагностована хвороба Хантера. Але це надзвичайно велика рідкість, таких спостережень досить небагато у світі. Викликана дефіцитом лізосомного ферменту ідурона-2-сульфатази, і вона необхідна, як я вже сказала, системне порушення і накопичення саме всіх класів. Це і дерматансульфат, і гіперансульфат, і кератансульфат. І тому ми бачимо ось такий синдром Хантера. Звичайно, ця хвороба є прогресуюча, і з плином хвороби і з прогресуванням хвороби ви тут бачите, як змінюється зовнішність пацієнта. Пацієнт у віці на останньому фото, на крайньому правому фото у віці 30 років, це не нейронопатична форма хвороби Хантера. І ви бачите, що досить у першої дитини досить складно помітити захворювання і визначити, що ця дитина може страждати на мукополісахаридоз. Які ж клінічні прояви? Ну, треба сказати, що хвороба маніфестує десь у віці 3-8 років, форми з більш легким перебігом в 10-15 років, але мукополісахаридози взагалі таке захворювання, коли вже на навколоплодних водах вже можна визначити накопичення глюкозамінгликанів, тобто це хвороба, яка вже розвивається в утробі матері, і тому тут ми скоріше скажемо за клінічні прояви її, а так взагалі все йде досить агресивно. І ще коли дитинка ще в допологому періоді. Звичайно, як любий мукополісахаридоз, це мультисистемне захворювання, і важкість хвороби Хантера, звичайно ж, залежить від залучення в патогенетичний процес саме нервової системи, віку, початку перших симптомів. Чим пізніше почалася хвороба,
тим легше ми бачимо клінічний перебіг. І навпаки, чим раніше, тим більш ми очікуємо все ж таки, що може розвинутися складна нейронопатична форма і або взагалі досить серйозні, як вісцеральні, так і скелетні ураження. Ну і звичайно, що при залученні нервової системи летальний ісход десь наступає в другому десятилітті при мінімальних неврологічних порушеннях або при їх відсутності, так також може бути. Слід зауважити, що якщо при взагалі-то мукополісахаридоз другого типу, це надзвичайно складне захворювання і ще й досі спеціалісти-експерти не дійшли висновку, коли може статися так звана трансформація. А трансформація, скоріше всього, може статися після 5 років, коли дитина начебто непогано розвивалася, в неї може бути мовна затримка, але, наприклад, у цих пацієнтів десь у 80% відзначається втрата слуху. І ми можемо затримку якусь списувати на те, що дитина може не чути. І по нашому протоколу клінічному всім дітям призначається лікування у віці до 5 років. Тобто, якщо дитина до 5 років, то після до 5 років всім, як тільки по факту встановлення діагнозу хвороби Хантера, призначається лікування. А нейронопатична форма не є показом для лікування ферментним лікарським засобом. І, звичайно, оцей перехід досить складно відзначити. І на сьогоднішній день група експертів запропонувала, яку очолює Маріція Скарпа, запропонувала от такий підхід для того, щоб все ж таки якось розрізняти ці форми за неврологічними проявами, а саме інтелектом. Ну, легкий нейронопатичний, звичайно, це коли IQ більше 70, це може бути нормальний, відсутні симптоми ураження, ЦНС, може бути граничний, коли зниження когнітивних функцій, пацієнти IQ демонструють в межах 70-80. Важкий нейронопатичний тип включає, так би мовити, по підпосуд типам навчальний, тренувальний і значне порушення функцій. І, звичайно, коли IQ вже падає, тобто менше 30, це значне порушення когнітивних функцій, це відсутні навички самообслуговування. І, звичайно, коли ми бачимо, що в дитини після 5 років знижується IQ, ми більш активно підключаємо психометрію для того, щоб визначити, чи показана ферментно-змісна терапія даному хворому, тому що йому треба рекомендувати інші шляхи введення, вже є такі лікарські засоби, ми їх з нетерпінням очікуємо для того, щоб надавати допомогу таким дітям. Звичайно, було б дуже гарно визначати цих пацієнтів ще до 5 років і зразу запропонувати їм адекватний лікарський засіб, який, як я хочу сказати, ми тільки очікуємо. Ось перед вами хлопчик з нейронопатичним типом хвороби Хантера. Як ви бачите, у дитини є знаки гаргоелізму, тобто грубі риси обличчя, в нього коротка шия є і збільшення обводу голови і, звичайно, видатний супраорбітальний хребет, широкий ніс, вибачте, не можу вам показати як слід, але ще дитина є і низькоросла. Ще раз кажу, тому що це пов'язано з ураженням хрящів і зони роста. Туди також залучаються в патологічний процес. Цей хлопчик, як ви бачите далі, більш таке фото, низький зріст, укорочені кінцівці. Якщо досить уважно подивитися на руки хлопця, то ми побачимо, що в нього є тугорухливість у суглобах. Це ознаки множинного дизостозу і, звичайно, невеличка пупкова кила. IQ цього пацієнта 120. Тут
представлені пацієнти з нейронопатичним типом, і якщо ви бачите знімок з батьками, це два хлопці, два рідні братика, діти є надзвичайно, як знаєте, відкритий рот, слинотеча, і досить грубі риси обличчя, але я б так би сказала, що іноді ці риси обличчя і поведінка дитини, а вона буває така гіперактивна, вона призводить до того, що лікарю не до того, щоб роздивлятися. Тобто тут так все ясно, дитина гіперактивна і все, але все ж таки, якщо ми придивимося, то ми побачимо, що тут однозначно є ознаки мукополісахарідозу. Те ж саме, якщо ви побачите знімок дитини ручка, а також побачите тугу рухливість. Тобто в нього є деформація пальців по типу спускового гачка. Тут перед вами представлено також хлопці з легким типом. Тут бачите хлопчик на правому знімку, йому 17 років, він досить маленький. Перший хлопець на селі, в нього також високе IQ. Ось настільки високе, що він не захотів лікуватися. Ось пізня діагностика, як ви бачите, мультисистемні захворювання, вона є притаманна кожному орфанному захворюванню. І взагалі, я вам повинна сказати, що в нашій клінічній базі, де різне різноманіття різних захворювань, зараз база включає понад 1000 пацієнтів з рідкими захворюваннями різними, 89% цих пацієнтів мають затримку в діагнозі. Іноді це 2 роки, а іноді це і 15 років. В середньому біля 8 лікарів різних проходить дитина, поки їй встановиться діагноз орфанного захворювання. Які проблеми раннього виявлення? Ну, ураження центральної нервової системи відбувається досить рано, як я вже сказала, ще в антенатальному періоді, і симптоми ураження виникають під час розвитку дитини. Треба сказати, що є різність в проявах і в симптомах ураження нервової системи між мукополісахарідозом першого типу, тому що це найбільш такий перший тип, він є найбільш агресивний, і сама молодша дитина у нас 9-місячна була встановленим діагнозом. МПС третій тип, це найчастіша затримка у розвитку, формується вже на кінець другого життя, і вам повинна сказати, що ми знайшли декілька пацієнтів серед дітей з аутизмом і гіперактивною поведінкою, а це був мукополісахарідоз третього типу. Тобто фенотипові ознаки були досить м'якими, і пацієнтам було діагноз встановлено досить запізно. На відміну від мукополісахарідозу першого та третього типів, синдроми затримки виявляються з більшою варіабільністю. Як я вже сказала, що це у віці не пізніше 5 років та не раніше 2, ніж 2 роки життя. І це надзвичайно важливо, тому що це пов'язано з призначенням лікування. Які ознаки можуть вказувати на формування нейронопатичного типу? Ну, по-перше, соматичні. Постійна закладеність носа, рінорея, часті застудні захворювання, грубі риси обличчя, діарея у 70% цих пацієнтів і затримка прорізування зубів, а також дуже гучне дихання сопіння. І неврологічні – це когнитивні проблеми, гіперактивна поведінка і порушення тонкої моторики. Якщо ви маєте дитину, яка демонструє вам як соматичні, так і неврологічні ознаки, то слід поставити питання, може в нього все ж таки є мукополісахарідоз. Як ви бачите, цей природній перебіг, тут є хвороба Хантера, і ви бачите, як пацієнти, це IQ у цих пацієнтів у групі, і ви бачите, що при нейронопатичному типі ці пацієнти розвиваються в межах популяційних норм, що стосується більшої частини пацієнтів, а нейронопатичний тип більш представлений, ніж ненейронопатичний тип в структурі, то тут, звичайно,
є досить різкий регрес функцій, і я б навіть іноді сказала, що у більшої частини пацієнтів не формуються якісь такі навички інтелектуальні. Хочу представити вам клінічний випадок. Це дитина, якій виповнилось 4 роки. Вони звернулися скаргами на низький зріст, незвичайні риси обличчя, пупкову килу і туго рухливість у суглобах. Часті простудні захворювання, запалення середнього вуха. Занадто відомо, що дитина народилась від нормальної вагітності, своєчасних пологів, вага у неї була нормальна. 3,251, хлопчик розвивався без особливостей, і, як стало відомо, він досить часто хворіє різними запальними гострими респіраторними інфекціями. Найчастіше це процеси середнього вуха, низькорослість і таке інше. У дитини ми побачили гаргоелізм, макрогласія, вдавлення перенісся, в нього була збільшений живіт, пупкова кила, звичайно, була збільшена печінка плюс 3, слезінка не була знайдена пальпаторно, дихання було жорстке, границі в межах норми. Ну, неврологічний статус, дитина була досить гарно розвинута, відповідно віку мала гарний словниковий запас. Ну і таким чином наші біохімічні дослідження виявили у даного пацієнта, це специфічні методи дослідження, це ЦПХ-тест на глюкозамінглікани, виявила у нас досить високий рівень глюкозамінгліканів 837 при нормі 231. Ну і, звичайно, на ТШХ ГАГів ми виявили фракцію гепарансульфату та дормотансульфату, що підтвердило, а потім вже було поставлена діагностика активності ферменту. Ми отримали і дуранатсульфазу 0, активність її, і таким чином дитині був встановлений діагноз мукополісахаридоз другого типу. Хочу вам сказати, що цьому хлопчику зараз вже 18, він навчається в університеті. Моніторинг клінічного стану пацієнта – це надзвичайно важна складова успішного лікування. Мультисистемна картина, вона повинна, тобто один лікар не може справитися з тим, як таких дітей вести. І іноді буває так, що пацієнти іноді не дотримуються протоколів, і лікарі, які досліджують цих пацієнтів, вони пояснюють ті чи інші симптоми за рахунок, ну, у вас така хвороба, тому у вас стулковий апарат серця, так би мовити, деформується, це все зрозуміло. І таким чином, тихенько, у дитини, у пацієнта формується стулкова недостатність і серцева недостатність. В той час, коли мультидисциплінарна команда виявляє, веде цього пацієнта, і кардіохірурги з групи анестезіологів, які знають, як проводити наркоз цим дітям, цим пацієнтам, я б ще сказала, тому що в нас і дорослих досить багато пацієнтів з цим захворюванням, як проводити їм хірургічні втручання. Тобто це тільки мультидисциплінарна команда. Звичайно, на сьогоднішній день у нас є не тільки симптоматичне лікування, але й патогенетичне лікування. Я повинна сказати, що на сьогоднішній день серед мукополісахаридозів успішно лікується перший, другий тип. Звичайно, не нейронопатичний, краще, ніж нейронопатичний. Нейронопатичний очікує ліків. Ось це лікується також четвертий тип і шостий тип. І на сьогоднішній день можу сказати, що це надзвичайно ефективне лікування. Єдина проблема – це проблема ранньої діагностики і раннього виявлення. І тому, звичайно, особливо важливо мати мультидисциплінарну команду із спеціалізованих лікарів-лаборантів, які мають методики, і лікарів-клініцистів, які можуть на своїх нарадах розібратися, які клінічні симптоми, який є клінічний фенотип і біохімічний фенотип. Тому що спадкові орфанні метаболічні захворювання, діагнози встановлюються виключно у поєднанні як фенотипу біохімічного, так і фенотипу клінічного. Ну і, звичайно, проводиться ДНК-діагностика, молекулярна
генетична діагностика, яка є корисною як в діагностиці, в остаточній діагностиці іноді, а іноді достатньо нам і біохімічної діагностики для того, щоб встановити діагноз, і, звичайно, для медико-генетичного консультування, і яке у нас також проводиться в центрі, і ми знаємо, що у нас вже 5 мамок народила здорових дітей в таких сім'ях. Ну, що хочу сказати на заключення, що мукополісахарідоз має варіабельну картину на початку та перебігу захворювань поміж інших типів мукополісахарідозів. Незважаючи на те, що вони мукополісахарідози, вони мають як свої підтипи, як МПС-1 має 3 підтипи, так МПС-2 має свої 2 підтипи, як МПС-3 має свої 4 підтипи. Тобто вони надзвичайно різні. І не завжди гаргоелізм і грубі риси обличчя можуть бути одним із основних проявів захворювання. Тобто треба дивитися на пацієнта в комплексі. Дебют перших неврологічних симптомів найчастіше при складних формах припадає від 2 до 5 років. Симптоми деградації можуть розвиватися дуже швидко, а іноді доволі повільно. На сьогоднішній день відсутні статистично значущі МРТ-ознаки головного мозку, які були б прогностичними для визначення будь-якого типу МПС-2 або МПС-1. І когнитивний розвиток при МПС-2, наприклад, він може бути як предиктор дегенеративних змін і, звичайно, призначення чи непризначення вибору якоїсь іншої терапії. І порушення поведінки є одним з характерних для МПС-2 типу на даний час. Вони на сьогоднішній день недостатньо деталізовані, і вони могли б нам при деталізації все ж таки підказати, яку форму, враховуючи високовартісність лікарських засобів, слід лікувати, щоб це було і ефективно, і взагалі економічно обґрунтовано. На цьому я дякую всім за увагу, за терпіння, за той час, який ви приділили моїй доповіді. У кого є якісь запитання? Наталя Олександрівна, так. Є великий коментар. Я зараз зачитаю його. Це більше коментар, мабуть, ніж запитання, але він може бути до діалогу якийсь цей коментар. ФЗТ не впливає на когнітивний розвиток через непроникність, через ГЕБ, але ФЗТ значно зменшує, контрактури суглобів, органомегалію та інше. Хіба такий ефект ФЗТ не є показом до застосування у дітей у нейронопатичному з нейронопатичною формою, адже далеко не всі країни обмежують покази до призначення ФЗТ. Значить, дякую досить до запитання, воно дискусійне, як я вже казала. Питання полягає в тому, що на сьогоднішній день дійсно діти в нашій клінічній базі даних, вони нам показали як нейронопатичний тип, так як і не нейронопатичний тип. Це не є публіковані дані, але вони вже обраховані, я так думаю, що ми обов'язково їх опублікуємо, що да, дійсно, фермезовісна терапія впливає на уповільнення, зниження IQ. Це правда. Тому що в дитини загалом покращуються соматичні ознаки. Зникає вістеромегалія, покращується рухливість і так далі. Але все ж таки, враховуючи те, що у нас на сьогоднішній день досить багато лікарських засобів, наприклад, мають вже 3 типи лікування. Ну от у нас неврологічна, наприклад, аудиторія. Ми знаємо, що на сьогоднішній день вже існує 3 лікарських засоби, які лікують спинальну м'язову атрофію. Да? І при кожному цьому з лікарських засобів є свої покази, і в тому числі і генетичні. Те ж саме ми очікуємо.
очікуємо із мукополісахаридозом другого типу. Тому що на сьогоднішній день вже закінчуються клінічні випробування для того, щоб цих дітей переводити на лікування, коли лікарський засіб доставляється виключно в центральну нервову систему шляхом інтратекального введення або внутрішньошлуночкового введення. І, звичайно, це буде надзвичайно гарний вибір для цих пацієнтів. І питання вести їх так чи не так, я так думаю, що ферментзамісна терапія, вона, а це препарат ідурсульфаза, вона не проникає в гематоенцефалічний бар'єр. Це, на превеликий жаль, доведений факт. І на сьогоднішній день я взагалі вважаю, що це буде ера нових лікарських засобів, які будуть лікувати нейродегенеративні захворювання, в тому числі і орфанні метаболічні, а саме мукополісахаридоз третього типу, також проводяться клінічні випробування, і мукополісахаридоз другого типу, нейропатичний тип. Звичайно, звичайно, але це протокол, знаєте, такий, все одно є обговорення дій. Ми ні одній дитині не відмінили лікарського засобу, всі отримали ці препарати, тому що дійсно ці пацієнти демонструють уповільнення, зниження IQ, але все ж таки ми б хотіли більшої ефективності для пацієнтів з нейронопатичним самим типом ураження. Тому що, на превеликий жаль, все ж таки прогресія йде, чи регресія, так скажемо, функцій. Дякуємо. Є ще запитання. Визначення ГАГ в добовій сечі доступно в лабораторіях приватних, чи можливо тільки в умовах центру орфанних захворювань? Ну, якщо вам грошей не жалко пацієнтів, ви можете звертатися до лабораторії і там випробувати, там здавати сечу. Це по-перше. По-друге, ми просто робимо у нас в центрі, це обстеження робиться безкоштовно. У нас взагалі всі обстеження робляться безкоштовно. Будь ласка, скеровуйте пацієнтів, крім того, що у нас є ЦПХ-тест, у нас є СДМБ-тест. І весь необхідний комплекс, також молекулярна генетична діагностика, яка, як я вже сказала, 5 годин ми вже даже проводили і пренатальну діагностику. Тобто, щоб ви розуміли, у нас цей цикл завершено. Якщо він є доступний для пацієнтів і ви маєте змогу це зробити безкоштовно, я думаю, то тут вже... Ну, я так думаю, ми ні одній дитині, ні одному пацієнту не відмовили. Будь ласка, присилайте, будемо розбиратися. Добова сеча, так. Дякуємо, Наталія Олександрівна. Шановні учасники, у нас є ще час, ви ще маєте час, щоб поставити запитання до Наталії Олександрівни. Також ви можете поставити запитання до інших спікерів, котрі сьогодні були до інших доповідачів. За декілька хвилин ми зможемо ще провести таку фінальну сесію відповіді на запитання. А поки, будь ласка, пишіть ті запитання, які, на які може зараз Наталія Олександрівна вам дати відповідь. Є запитання, починається у нас слов подяки, дякую. Чи може невролог самостійно направити до вас на обстеження? Так, звичайно, чому ні? Ми приймаємо всіх, обов'язково тільки треба скерування, виписка, ну і звичайно, ну така звичайна собі виписка. Ось, і будь ласка, ми всіх приймаємо, я вам більше скажу, ми приймаємо пацієнтів дорослого віку, тому що закон про надання медичної допомоги орфанним хворим, він не містить дітей чи дорослих, він містить такий визначення як громадян. Будь ласка, присилайте всіх, і великих, і маленьких, тому що дійсно гарна звістка, коли ми можемо пацієнту сказати, у вас є діагноз, і не просто діагноз, а є ще лікування, чому б ні. Так, будь ласка. Так, є наступне запитання. Потрібне електронне направлення, що можливе, паперове? Паперове поки що.
Ми в процесі, але у нас є сайт лікарні, можете на сайт лікарні, у нас є, ну я на превеликий жаль на пошті, не на, ну, на слайді не відобразила наші координати, у нас є електронна скринка нашого центру, але можна писати на Охмадит, і нам все це пересилається, і ми можемо і документи подивитися. Зараз взагалі в зв'язку з карантином, в зв'язку з пандемією, ми досить багато проводимо консультацій онлайн і в такому режимі. Так що, будь ласка. Так. Ну, чекаємо ще одну хвилинку. Так, є. Наталія Олександровна, спасибо за збирательний доклад. Дуже багато слова подяки до вас, Наталія Олександрівна, дякуємо вам. Дякую. Дуже б хотіла вас всіх побачити і трошечки кави з вами з усіма випити, тому що це вже просто жах один. Але сподіваюся, що обов'язково побачимося. Дякую, дякую. Дякуємо. Дякую, Наталія Олександрівна. Поки що ми з вами ще не прощаємось. За 4 хвилини, шановні учасники, ми ще повернемось за 4 хвилинки. Може, у вас будуть ще запитання до наших спікерів. Ми повернемось, як я ще сказав, за 4 хвилинки. І зможемо ще, якщо буде така можливість, зробити дискусію з іншими спікерами. Також ви отримаєте відповіді на ті запитання, на які ми вам сьогодні ще їх не дали. Залишайтесь, за 4 хвилинки до вас повернемо. Thank you.
Шановні учасники, я попрошу, є студія, зв'язок. У нас залишилось запитання від учасника Леонід Біттерліх, яке адресовано було Тетяні Стеценко. Я зачитаю його зараз. Є ли в Україні аналоги дослідження лабораторії Кінемет в Москві, панель наслідственне нарушення обміну веществ для поиска мутаций среди примерно 400 генов, вызывающие НБО и панель наследственной эпилепсии, например, на 400 генов, часть которых, в скобочках, около 100, вызывает метаболическую эпилепсию. Или панель НБО с началом неонатальный период, в скобках аминокислоты, ацилкарнитины, органические кислоты мочи, ОДЦЖК, і зафіксованих трансферінів. Так, мене чутно? Так, вас чутно. Я зараз дякую, Леонід Ростиславович, за запитання. Не хвилюйтесь, ми все читаємо, просто не завжди можемо встигнути прочитати і запитання ваше таке велике, і свою презентацію читати, то буває, що пропускається. Але ви ж розумієте, що ми все оцінюємо все і задоволенням відповім. Значить, от поки що доповідала Наталія Олександровна, я подивилась сайти Генеміду і подивилась, які там дійсно панелі, які терміни, які кошти. По суті, те, що наші лікарі, і Людмила Григорівна про це розказувала, і Тарас Олександрович, що відправляється в Америку, в американську лабораторію, кошти одні й ті самі, може навіть Америка дешевше. Термін проведення досліджень 30 днів максимум, навіть 21 день, а Генемет дає 90 днів. У нас немає часу витрачати час пацієнтів на такі очікування. Цікаво те, що в одній панелі вони пропонують таку загальну панель, вся неврологічна панель, вона займає близько 2000 генів. Це було дійсно мені цікаво узнати. Але я ніколи особисто туди не відправляла. Це для мене, мені здається, що це важче, ніж відправити в американську лабораторію. Через 3 дні вона буде в Сан-Франциско і буде зроблена професійно тест. І саме головне, що береться база даних Американського коледжу генетики, це найпотужна база генетична. Ну, як я могла, я відповім. Можливо, Людмила Григорівна і Тарас Олександрович скаже свій власний досвід. Дякую вам за запитання. Дійсно, треба думати, де ми будемо робити, скільки воно коштує, скільки воно часу триває, і валідно чи воно. Так. Я добавлю. Так, звісно, Наталя Олександровна. Да. Я по поводу ацилкарнитинов и всех остальных как бы важных этих. Я хочу сказать, что ацилкарнитин – это маркеры метаболические очень опасные. Вы ребенка, вот пока будете ждать месяц, вы можете за сутки потерять. Поэтому на сегодняшний день надо сначала сделать метаболиты, тандем-масс-спектрометрию. Вообще среди метаболистов бытует такое мнение, говорят, нужно генетики, мы метаболисты. То есть мы изучаем метаболиты химические в первую очередь, потому что именно уже на этом этапе достаточно устанавливать диагноз. Это однозначно, и достаточно иметь биохимические отклонения, типичные совершенно. Ну, возьмите даже ту же самую бетинидазную недостаточность, С5OH, и вы, в принципе, в диагнозе, и дешево, сердито, можно даже не ждать, значит, не какой-то не агрессивный, не ядовитый биотин, и получите, через 6 часов получите стоп судороги. Это проверенный факт, у нас есть таких детей достаточно, недостаточно, но много наблюдений таких. Вот, поэтому панель
параллелями. Хочу сказать, что метод тандем-масс-спектрометрии у нас доступен, он у нас делается. Делается, опять же, бесплатно. Поэтому для начала вы должны исключить то, что может привести к смерти пациента, то есть посмотреть ацилкарнитин и весь остальной блок. Наша мультидисциплинарная команда Орфанова центра и больницы работает над тем, чтобы допустить. Вот сегодня у нас была нарада, и нам так нас обнадежила наша лаборатория, что наконец-то, что стояло 2 года, может быть, будет работать. То есть мы на сегодняшний день будем уже начинать в 2021 году отрабатывать методики газовой хроматографии, потому что у нас уже достаточно большой спектр пациентов с неврологической симптоматикой. Вы знаете, Татьяна Ивановна и Дурию нашу пациентку, и кто там с Ивано-Франковской области знает эту девочку, и неоднократно показывали, то есть посмотреть. Поэтому я предлагаю всем, если у вас мысль о метаболитах, и особенно о ацилкарнитине, и все, то начать с биохимии или хотя бы стартовать вместе, а потом уже ждать геномеды, инвиты и так далее, и так далее. Это уже дело 20-е, потому что получите, извините меня, мутации с uncertain information и будете на них смотреть, и потому что, что там говорить, на все вопросы у нас и ДНК отвечает, вот так вот скажем мягко. Говоря, иногда бывает, путают гены с псевдогенами, выдают мутацию в псевдогене, а клиника бежит не в ту сторону. А орфанных пациентов, знаете, можешь работать и ни одного не увидеть. Ну, это, допустим, я знаю так. Поэтому тут, конечно, нужен мозговой штурм, и опять же, я уже говорю о том, что должно четко пониматься. Ну, ацилкарнитин, метаболический спектр, биохимический надо делать быстро, потому что это жизнь пациента. Дякуємо. До Тетяни Іванівни ще є запитання від Трубецька Аліна. Питання до Тетяни Іванівни. Чи є терапевтичні можливості у веденні пацієнтів з дефіцитом ГЛЮТ-1, у яких неефективна кетодієта у вигляді застосування ліпольової кислоти та тригептаноїду. Дякую за запитання, Аліна. Значить, дійсно, такі поодинокі статті колись виходили, але все одно думка експертів про ГЛЮТ-1. І не завжди дійсно та діагноз встановлений, і кетогенна дієта призначена, але може бути і вона і неефективна. Але це не значить, що є особливо якісь ліки, які просто сьогодні не озвучені. Є протокольно все ж таки кетогенна дієта і пошук всього іншого. Володимир Ігорович Харитонов дуже потужно розповідав про свої випадки. І так само звертав увагу, що не завжди було ефективно. І пробували, і ліпоєву кислоту пробували. Ну, тобто, дійсно потрібно шукати в літературі медичній і спробувати, тому що це перспективно. Якщо метаболічні зміни знайдені, то і перспективне його лікування. І я так само підтримую Наталію Олександрівну з приводу, я вам розказувала, що метаболічні зміни, метаболічні аналізи, вони можуть проводитись в Україні, а генетичні, на жаль, проводяться за кордоном. Але ми всі працюємо в одній команді. І саме головне, в принципі, клініка і клінічна думка у фахівця-невролога, який повинен бути і метаболістом, і генетиком, і педіатрам, з всіх боків дивитись на дитину в пошуках її причини, і шляху, і вирішення. Дякую. Дякую, Тетяна Іванівна. І ще до вас було запитання трошки раніше. Де виконується газова хрому по гранці? Ну так, відповіла вже Наталія Олександровна, що зараз буде в Охмадиті, а поки що дійсно приватне. Ну, можливо, Наталія Олександровна скаже
більш правильно. Наталія Олександровна, у вас... Ні, да. Значить, смотрите, мы планируем, что будет этот метод доступен, потому что, как бы сказать, Мерседес уже стоит в гараже, даже бензин купили, теперь надо научиться. Вот, поэтому пока методика будет отрабатываться, но я бы дуже хотела попросить эксперимент еще трошечки почекати, того, щоб ці аналізи були доступними в безкоштовному форматі. Поки що, на превеликий жаль, залишається, Тетяна Івановна, я так думаю, що всі знають, да? Або це Рьодігер. Ми, чесно кажучи, більше любимо Євролаб, там нам спектр більш ближчий, тому що ми знаємо, де він робиться, і, чесно кажучи, ми можемо це обговорити з нашими колегами з тієї лабораторії, де він робиться, і нам він більш здається робочий, так скажемо. От. Ну, це такий, два таких місця, де ви можете здати, але ми все ж таки більш любимо лабораторію наслідственних болезней обміну веществ Російської академії, Центр научно-практичного. Там, мені здається, кращий спектр. Більш інформативніший. Так. І дешевше, мені здається. За часом, звичайно, я не знаю, але так. Ну, в чатику більше поки що повідомлень немає. Скажіть, що мені випросить, я должна мені відповідати. Людмила Григорівна, ми вас чуємо. Да. Спасибо, що слышите, я обязательно должна ответить. Во-первых, я не знаю, как обратиться к коллеге, которая мне задала такой очень интересный вопрос. Откуда, я не знаю. Можно там посмотреть? Ну, хорошо. Я бы не хотела, чтобы это без лети такой был ответ. Коллега, спасибо вам большое за то, что вы очень внимательно слушали, очень внимательно смотрели, потому что там это сводная таблица, в которой в самом конце написано, что таргетная терапия при синдроме Ландау-Леснера – это не манекен. Это работа этого года. Педиатрическая генетика из Америки, вы можете посмотреть, если захотите, январь 2020 года, педиатрическая генетика. И так как мемантин применяют только взрослых, в основном при болезни Альцгеймера, и есть попытки, клинические испытания, так как поиски при всех эпилептических энцефалопатиях ведутся, а что же еще, чтобы помочь ребенку. И так как мемантин непосредственно действует на МДР-рецепторы, их блокируют, и так как при Ландау-Клефнера поврежден ген GRIN2AB, и вот тут-то мемантин как раз непосредственно блокирует эти NMDA-рецепторы. И это клиническое наблюдение. Еще раз повторяю, это работа американских коллег, педиатрическая генетика. Я очень благодарю коллегу, которая так внимательно смотрела и слушала. Это действительно очень интересно, потому что в детской неврологии, в детской нейропедиатрии, то есть нейропедиатрии, как мы говорим, мемантин, безусловно, не применяется. И противопоказания – это возраст до 18 лет. Он не применяется. Спасибо. У нас есть еще вопросы для других наших спикеров, или можем уже заключать. Я смотрю, что уже за 18, да, больше 18-10, 18-15, не наши участники, не наши спикеры не хотят еще уходить. Это действительно, мы все соскучились по такому общению, даже хотя бы так. Вот. И я считаю, что это наш первый такой вебинар из Института педиатрии. Я приглашаю всех коллег, всех специальностей, как говорила Наталья Александровна, что и генетика, и неврология, и офтальмология, и все это
наш пацієнт, він чаще всього буває мультидисциплінарний. Ми кожен місяць, перший, як би, анонс, можу сказати, 21 января, ми хочемо показати дуже цікавого пацієнта. Історична справка, де вперше виявлена ця патологія, який длительний був путь для того, щоб правильно поставити діагноз і яке лечення. Пацієнтів ми з розрішення комітету біоетики, батьків, будемо показувати і демонструвати. В заключенні я хочу, прежде всего, поблагодарити, от навіть не знаю, все-таки спіти вам, мабуть, правильно? Благодарю. Вот, за дуже цікаві доклади. Дзвонив Станіслав Константинович. Сказав, що йому дуже все понравилось, він дуже доволен. І в ближайшому номері його журналу Міжнародного неврологічного, о нашому вебінарі буде сообщення. Обращаюсь сразу к спикерам. Если вы хотите побольше о своей проблеме, вы можете нам в течение первых 5 дней прислать информацию, и мы постараемся ее туда вставить. Обращаюсь к вам. Безусловно, мы должны поблагодарить Наталью, нашу Римон, которая здесь сегодня нет, которая за границей, но она на связи. Замечательный ее коллектив, очень надежный. Мы в этом уже убедились, да, все вот, я думаю, меня поддержат, потому что это компания, которая не подводит никого и никогда. Будем так и надеяться, и дальше с ними работать. Я думаю, что этой бы конференции не было, если бы нам не помогали наши команды фирмы. И вот видите, даже наш академик, директор, не побоялся об этом сказать. Хотя говорят, вы фирмы. Не рекламируйте. Это не реклама. Это просто большая благодарность, что они есть, что они нас поддерживают и благодарим. Мы можем проводить такие семинары, вебинары. Прежде всего, это фирма, конечно, Арсина, Янсен и Такеда. И те препараты, которые я показывала, помните, они не являются спонсорами. Но, безусловно, мы тоже должны помнить и знать, называть сейчас не буду, вы видели в докладе. Вот. И я хочу всем пожелать, что этот год для всех был очень тяжелым по всем параметрам. Я не могу сдержать свои эмоции, потому что в этот день, вот когда я узнала, что не стало метеорологом, я просто даже не знала, как мы будем проводить и как мы начнем наш вебинар. Я даже хотела ей вот вчера позвонить. Я знала, что она болеет, но не настолько. Вот я хотела ей позвонить, потому что я знаю, насколько ее кандидатская диссертация была посвящена этим проблемам. Мы тогда не говорили о планах заболевания раритетные, но это были наследственные заболевания. Вот. И дай Бог, чтобы в следующем году у нас было только никогда не огорчение, радость побед и всего самого доброго, хорошего в новом наступающем году. Это год будет, как вы все знаете, уже быка трудолюбивого, который тихой сапой достигает больших побед. Всех поздравляю с наступающим Новым годом. И до встречи. Скорой встречи. Обнимаю всех вас. До свидания. До свидания. Спасибо, Людмила Григорьевна, спасибо. Вам также желаем здоровья и сил, и новых идей.